Спасибо, друзья, за аплодисменты. Программа «Черное зеркало» наконец вернулась в эфир после несколько затянувшихся новогодних каникул. Зато мы все хорошо отдохнули. И, надеюсь, теперь сможем, как говорится, засучив рукава, взяться за обсуждение самых, что ни на есть, насущных, острых проблем, которые сейчас находятся в центре общественной дискуссии. А более всего разговоров на этой неделе было про возможную отставку правительства, смену премьер-министра и даже возможные досрочные выборы. Ну так что, будут у нас такие перемены в стране или нет? Кто скажет? Вот вы сидите, господин Боровик, и так довольно киваете. Вот вам и первому слову даю. Как вы думаете, что там, как-то из Одессы у вас видится? Я не могу вам сказать за всю Одессу, я вам скажу за себя. Во время перемен, через которые проходит Украина, общество меняется быстрее, чем политикум. Скажем, если мы возьмем Народный фронт, который, по сути, был одним из участников и победителей прошлых выборов, сейчас, мне кажется, если они пойдут на выборы, они их проиграют. Вот это то, как за 2 года поменялся украинский... Совсем не попадут в парламент, что ли? Ну, они могут, я думаю, они попадут, но они не популярны сейчас, да? В любом случае, общество поменялось, а политикум не поменялся. И в таких случаях отставки правительства проходят очень быстро. В Польше, в общем-то, было это практически каждых полгода. Кто ж в Польше? А мы в Украине, извините. Я думаю, что политикум очень похож. И та стадия, на которой мы как общество и государство, они тоже очень похожи. И вот здесь, вот мне кажется, общество созрело, что правительство уйдет. От него устали, в общем-то, их риторика не новая, они говорят одни и те же вещи, это те же самые лица. Их успехи очень под большим вопросом, они должны будут показать, что они сделали. Но, в принципе, кажется, вот, что они не преуспели. И здесь нужно говорить, можно говорить, я думаю, нужно говорить, из Одессы кажется, что обязательно нужно говорить, о том, что правительство должно уйти в отставку, должны появиться новые люди, новые идеи. Нужно тоже показать на президента, потому что успехи правительства во многом зависят от того, что делал президент. Экономический блок – это блок президента. Экономических каких-то успехов у страны не было. И прежде всего нужно говорить об экономике. Не нужно сворачивать на что-то еще. Нужно говорить об экономике, о том, что падает ВВП, о том, что практически государственный капитализм остался, олигархиат остался, коррупция осталась. И здесь президент должен взять свою политическую ответственность тоже. Поэтому вот здесь, вот, мне кажется, должна быть отставка правительства. Новое правительство, будет оно временным или каким-то техническим, это другой вопрос. И я думаю, что, в общем-то, есть смысл дебатировать, нужны ли стране новые выборы. Мне кажется, нужны. Мне хотелось бы, чтобы общество избрало новый реформаторский парламент. И это единственный шанс, который сейчас есть у страны, чтобы сделать несколько шагов вперед. А если... Есть ли шанс у общества выбрать вот этот новый реформаторский парламент, если им, как всегда, предложат в списках старые знакомые лица? Мне кажется, этот шанс сейчас начал уменьшаться, потому что те, кто пришли как реформаторы, они теряют свою репутацию. И вот здесь вот очень важно будет, как они проведут, на какой волне они проведут следующих, скажем, 6 месяцев. Что показали мне мои личные выборы в Одессе, это что можно идти с реформаторской аджендой, но нужно идти честно, нужно идти уверенным в том, что ты хочешь сделать, нужно приводить новых людей, и общество на это откликнется. Мы за 5 недель собрали 30% голосов. Да? Прошу прощения, скажите, Саша, а ваш патрон Михаил Саакашвили готовится к возможным досрочным выборам в парламент? Он может остаться так, что он со своей политической силой новый какой-то пойдет? Я ассоциирую своего лидера, нашего лидера, с новой динамикой в обществе. И я думаю, что если будут выборы, то такой политик, как Саакашвили, обязательно будет где-то во главе какой-то новой политической силы, и мне хочется, чтобы это новое... Сам Саакашвили что думает? Вы близкий ему человек. Вы думаете, это очень хорошо, но вы же его не заставите. Саакашвили идет на выборы или нет, если они будут... Саакашвили сам не может идти на выборы, потому что... И я не могу идти на выборы, потому что у нас нету ценза, мы появились в стране достаточно недавно. Да?
но политические силы ассоциируемые... Но провести какую-нибудь партию он это может. Это вполне возможно, если смотреть на опросы общественного мнения. Саша, то... возможно, невозможно, это разговоры все гадательного толка. Давайте будет он это делать или не будет? Готовится он к этому или нет? Если будут новые выборы, мы будем на этих выборах в каком-то виде представлены. Это однозначно. Спасибо. А вот тут у нас другой одессит сидит, господин Скорик. И так головой кивал, чтоб... Так тут три одессита. Я прям даже не заволновался за вас, Николай. Вы знаете, вот когда господин Боровик сказал о том, как он набрал за 5 недель 30% голосов, я вспомнил, там достаточно много было смешных моментов. Но на мэрских выборах в Одессе в одном из интервью господин Боровик не знал, сколько народу даже в Одессе живет. Поэтому популистские лозунги... Ну, наверное, выучил популистские, уже, да? Ну, думаю, что да, за какое-то время должен выучить. Популистские лозунги, они действительно... имеют спрос. Вопрос в другом. Вопрос не в риторике правительства, не как правительство смотрится, не как оно выглядит. Действительно, у Арсения Петровича безукоризненно державная мова и прекрасный английский язык и так далее. Но вопрос в том, что страна получила за эти два года. За эти два года мы получили колоссальное падение ВВП. За эти два года мы получили падение жизненного уровня людей. Вот сегодня было очень, знаете, вот фактически отчет правительства сегодня уже состоялся. Вот это такое бездарное выступление Абрамавичуса и достаточно такое по-своему колоритное выступление Ереська, где она отчитывалась о тех запозычениях, которые возможно, нам предстоит сделать в этом году, но совершенно вот не прозвучало о том, как действительно будет наращиваться наш валовый внутренний продукт, за счет чего Украина будет становиться успешным государством. Вот я вспомнил сегодня, когда выступала госпожа Ереська и сказала о том, что ну, МВФ действительно нам там прогнозирует 1,1% роста ВВП по этому году. Есть закон американского экономиста Оукена, который говорит о том, что при стабильном уровне безработицы и при, скажем, невмешательстве, ну, недавлении государства на экономику, рост ВВП в любом случае должен составить 2,5-3%. Вот, скажем, даже эти простые цифры говорят о том, что правительство своими действиями, даже на этом мизерном росте, эти 2% крадет. То, что действительно у правительства нету нулевой уровень доверия, то, что правительство фактически... ну, скажем, не может претендовать на то, чтобы вот эти мантры о реформах... У нас две мантры – реформа и борьба с коррупцией. Реформы не происходят. Все реформы сводятся к тому, чтобы сократить, механически сократить бюджетное финансирование на социальные отрасли. А вся борьба с коррупцией сводится к тому, чтобы наращивать новые так называемые антикоррупционные всякие органы, бюро, прокуратура и так далее. При этом не сокращая расходы на старые. У нас что, коррупция от этого стала, вот, если посмотреть на два года, органов стало больше, людей, которые этим занимаются, стало больше. Разговоров о том, вот все, кто выходит на экраны телевизора, говорят, рвут на себе рубашку и говорят о том, что борьба с коррупцией – это главное дело в их жизни. Николай, на этой неделе вся страна смеялась в отношении вот этого коррупционного скандала, в отношении 500 миллионов гривен, которые никто не знал, как они проходили. 500 миллионов гривен в нынешнем скудном бюджете проходили все этапы в Кабмине, и вдруг Арсений Петрович прозрел и начал с этим тендером бороться. Вот я соглашусь, я редко соглашаюсь с господином Боровиком за время его работы, но в данной ситуации я вынужден согласиться, что единственный выход из создавшейся ситуации, к сожалению, хоть как это может быть там не для страны не тяжело, это действительно досрочные выборы, это отставка правительства и это приход действительно людей, которые болеют за свою страну и которые понимают, как ее нужно выводить из создавшейся ситуации. Есть, как мне кажется, поправьте меня, кто со мной не согласен, но есть два варианта, условно говоря. Новое правительство, это уходит в отставку, ну и появляется новое правительство во главе с другим премьер-министром, возможно, со сменой каких-то министров, без выборов. Ну, как на мене, є один вариант, например. Или, тому що... или выборы. Дивіться, от да. На прикладі нашої фракції «Блоку Петра Порошенка», от що ми бачимо? Чи стало легше жити людям? Ні.
Чи є в нас претензії до певних міністрів, до ефективності певних міністрів? Звичайно, так. Тому ми дуже очікуємо звіт уряду, який призначений на 16 лютого. Тому що ми дійсно хочемо побачити не, скажімо так, виступи на 10 хвилин. Извините, я сразу уточню. А чому ви так довго хотите услышать звіт уряду? От непонятно. Ви його хочете услышать ще з середини декабря місяця? Варіант тільки один. Чи ми замінюємо? Чи ми замінюємо неефективних міністрів і підвищимо ефективність цього уряду, бо перш ніж починаємо ми говорити про персоналі, ми маємо говорити про такі речі, як ефективність та відповідальність. Чи якщо ні, ми йдемо на перевагу. Ну от скажіть, а можна вопрос задати? Єгінічку, можна вопрос? Господа, господа, немножко базар. Вопрос. Вот Валерий Калныш, один из самых известных украинских журналистов, написал давеча, что в администрации президента и блоке Петра Порошенко уже считают голоса за отставку правительства. Вы в этом подсчете принимали участие? Це питання до адміністрації президента. Якщо ви спитаєте... Ні, ну подожди, в адміністрації президента і блоки Петра Порошенка. Ви знаєте, я впевнений, що за відставку уряду голоси в залі знайдуться. І ми чуємо це від наших колег і в залі, і тут. Але ключове питання – це стабільність держави. Чи буде це вигідне рішення державі, чи ні? Вопрос можно задать? Да, пожалуйста. Вопрос. Вот по поводу эффективности отдельных министров. Можно вот такой, такой вопрос? Скажите мне, Квиташвили эффективный министр или неэффективный? Я вважаю, если людина написала заяву, залишается на посаде, мы можем голосовать за то, чтобы пришел новый министр. Он может писать по любому поводу, так? Он хороший, эффективный или неэффективный, но он эффективный министр или нет? До деятельности Минздрава есть очень много претензий. Правильно. А вот сегодня Квиташвили... Ответ уклончивый. Нет, уклончивый. Я скажу. А Квиташвили сказал, я тут ни при чем, потому что законы, которые мы подали в Верховную Раду, они лежат и не принимаются уже полгода. Поэтому проблема не в министрах и даже не в кабинете министров, а проблема в том, что у кабинета министров нет большинства в парламенте. Знаете, оно вроде бы есть... Это не так. Это знаете, когда от кабинета министров... Когда от кабинета министров приходят профессийные, выверенные, законодавчие инициативы, они очень швидко принимаются. Дальше, дальше. Швидко, а где результат? Так вот, поэтому... Вадим, кількість законів не впливає на якість законів і на сам законодавчий процес. Проблема? Нет. Ну, министр... Закидати Верховну Раду законами можна неймовірно. Подождите, подождите. Але якраз Верховна Рада задання виконала повністю. Ми прийняли всі закони, які дозволяють кабінету міністрів працювати. Послушайте, да. Я скажу... Ви дайте мені продовжити. Я к чому веду? Хто не був? Олександр Владимирович, дайте. Я була. Всі депутати, які дозволяють. Ви не забалтовуйте проблему. По одному вопросу большинства не собрати не удалось сьогодні. Евгений Алексеевич, пусть не забалтовують проблему, потому что проблема вообще... Вадим, я вам хочу напомнить, что здесь важно не только не забалтовать, но и не закрикивать. Да, хорошо. Поэтому не перебивайте. Поэтому... Ну не я же спокойно говорю. Я всем напомню. Да, я же спокойно говорю. Поэтому отставка правительства не самоцель. Для того, чтобы было эффективное правительство, оно должно опираться на стабильное большинство. Для того, чтобы проводить законы. Чтобы эти законы не лежали в парламенте по полгода. А почему большинство нестабильное? Поэтому вывод. В рамках этой коалиции никакое новое правительство не будет работать. Без Народного фронта не будет правительства нового. Дальше. Для того, чтобы было новое, надо поменять и правительство, и парламент поменять. Так? Поэтому должны быть досрочные выборы. И эти досрочные выборы должны проходить уже не под лозунгами войны и мира, как это было в 2014 году, а под лозунгами экономических реформ. Экономическая повестка должна быть главная. И соревнования экономических программ. Потому что мы сейчас проводим такую экономическую политику, которая ведет страну в тупик, государство в деградацию. Мы становимся государством-пролетарием. А сегодня делятся страны... Вадим, а можно мне вопрос? Да. А вот сейчас. Такой вопрос. А говорят, что западные партнеры, а ведь страна, давайте говорить, положа руку на сердце, да, страна в известном смысле находится под внешним управлением. Конечно. Западных партнеров, да, очень против новых выборов. Они говорят, что, слушайте, если вы сейчас устроите новые досрочные выборы в парламент, это значит, что все остановится месяца на 3-4-5. Фактически у нас страна без парламента останется приблизительно на 4 месяца. Это правительство будет отправлено в отставку. На новое правительство и на нового премьера не найдутся голоса. Поэтому будет просто правительство и премьер-министр и он. Сьогодні всі відчули запах перерозподілу влади. І ті, хто претендує на нового прем'єр-міністра участі в уряді, ті постійно розказують про те, що Україні треба перевибори. Хоча в Україні війна і конфлікт. Якщо маєте лишніх пару мільярдів, віддайте людям на зарплату, на пенсію. Хоча б пару фамілій. Ну, оточення Саакашвілі хоче вибори, вважаючи, що вони його проштовхнуть прем'єри.
БЮТ хоче вибори, тому що так само мають свого кандидата в прем'єри. Наша Україна, давай той, каже наша Україна, блок Порошенка так само десь на це дивиться. Але на сьогоднішній день не можна міряти тим, як розподілити ваші робочі дурі. Єдине, що в цій ситуації дуже жалко, що прем'єр-міністр сам, розуміючи, що він не має ніякої підтримки в населення, розуміючи, що сьогодні немає реформ, які треба було зробити, він мав сам піти в відставку як європейський політик. І не трясти країною, а сьогодні шантажують перевиборами, шантажують референдумами, шантажують розпадом коаліції. А у мене вопрос, опять-таки. Тому ми перейшли той страх, що без прем'єра не буде. А може у нас по закону прем'єр-міністр уйти в відставку без відставки правительства? По-моєму, ні. Може, то правительство йти в відставку? Євгеній, можна слово? Весь уряд піде в відставку, і ми це розуміємо. І сьогодні вже немає того переживання. Я думаю, що в парламенті всі прекрасно розуміють, що без відставки уряду ми далі не підемо. І відставка уряду – це обов'язковий крок. Скажіть, радикальна партія як к перевиборам відноситься? Вам все одно, ви готові? Ми готові в будь-який час іти на вибори. Ми готові в будь-який час на вибори. Але для нас головне – не влада і перерозподіл Кабміну. Для нас головне, аби реформи пішли. Сьогодні на кордоні стоїть ворог. Сьогодні в Україні криза реальна, економічна. І сьогодні перевибори, вони тільки зупинять країну на кілька кроків. Я вважаю, що в парламенті свідомі політики повинні знайти консенсус. У вас реформа як паровоз на запасному путі. Я просто хочу обратить внимание на дві речі, не рішив які, нет смисла в цьому розмові. Перше, мой колега-сосед сказав, і причому це пройшло так незаметно, у нас до сих пор государственный капитализм. Нет. Нет. Наоборот, в условиях депрессии эффективная политика госкапитализма дала бы лучший результат, чем огульный либерализм, когда людей как котят выбрасывают на улицу. Конечно. Потому что это толкает людей на ту самую революцию, которую вы боитесь. Это первое. И а госкапитализм в какой сфере? Дороги строить? Нет, это набор общественной работы. Государственный капитализм – это набор инструментов. В условиях кризиса это государство становится и инвестором, и организует программы поддержки, и более разные державные приватные партнерства. Это не исключает либеральных инструментов. А ресурс, где государство возьмет для этого? Я не вижу государства. Это другая проблема. Это просто другая проблема. Я просто хочу сказать, что, готовясь к выборам и смене правительства, нужно радикально пересмотреть политику, которая предложена стране. Иначе у вас не будет большинства. И второй момент. Посмотрите, мы говорим сейчас о кризисе правительства, о необходимости более эффективной команде пересмотра политики. Это действительно можно сделать весной, сформировать технический состав и соблюдать процедуры формальные. Но выборы будут в стране эффективны еще тогда, когда будет решена проблема мира. Потому что в следующем парламенте нужно, чтобы была представлена вся страна. И эта задача на очень короткое время, это ваша обязанность, готовясь к выборам, решить проблему мира. Как? Я спрашиваю депутатов, когда депутаты... Сейчас войны не будет вымогать выборы. Когда депутаты сформируют уполномоченную делегацию депутатской группы переговоров по Донбассу? Когда будут созданы внутренние форматы того, что европейцы называют национальным диалогом? По-моему, Евгения, мы раз 10 уже это обсуждали. Но ведь год прошел, и ничего не сделано. И вы хотите, чтобы люди, которые вас боятся, которые, извините, чуть ли не ползком проходят через границу, потом поддерживали Украину, страну, парламент. Не будет этого. Слушайте, но это неправда. Никто что там... неправда? Есть Минские угоды. Про что мы можем указать, если... Якщо... Про Минские угоды. И последнее. Кажут, что форматы не створены, они не выполняются. Так, они не выполняются. Артур, мы запланировали эту тему немного позже. Дождитесь, пожалуйста. И последний момент. Отставка Яценюка нужна, техническое правительство нужно, выборы нужны, но нужна внятный политический план реализации этих пунктов. Я думаю, весна, отставка, техническое состав. Господа, давайте послушаем представителя Народного фронта, уже пора дать слово ему. Не будет украинской влады, не будет украинских військ до того часу, пока там информационная политика не перевихує проукраинское население, выборов до Верховной Рады там не может быть. Знаете, что стоит за этой позицией? Пане Евгений, можно сказать? Посмотрите, какие решения предлагаются президентом. По самоуправлению скандал, потому что префекты, по судоустрою, никакой самоорганизации, вы формируете авторитарную власть, оттягивая те решения, из-за которых зависит от судьба страны. Спасибо. А через год вы скажете, откуда эти деньги? Нас так, знаете, тут все по колу расскажут, какие поганые Яценюк, что будут первыми. У нас есть вы для того, чтобы все победить в обратную. Я тут для того, чтобы сказать трошки иншу точку зору. Отже, первое. Щотижня в таких студіях, як оця, обговорюють звільнення Яценюка. Протягом останнього року, щотижня, які проблеми? Тут сидять депутати. 150 підписів раз. Де вони? Їх немає.
На сьогоднішній день бар находив, збирав. Сразу не збирав. Це перше. І друге. А чому? Це питання не до мене, це питання до мене. У вас версія є? Друге. Нема голосів. Друге. 226 голосів в залі. Ми можемо говорити, колега з БПП каже, найдемо. Так питань немає, у вас 11 міністрів. 11 міністрів представляє блок Петра Порошенка, тому ви повинні починати з того, що ви неефективно, очевидно, направили цих міністрів до уряду. Тепер, тому я переконаний глибоко, що найближчим часом ніякої відставки ні уряду, ні керівника уряду не буде. Буде перезавантаження, це однозначно. І побачите, чи справдяться ці прогнози. Тепер стосовно перевиборів. Не буде перевиборів, поясню чому. Перше, останні соцопитування, подивіться, які були, рейтинг опубліковий і так далі. 47, здається, відсотків громадян проти перевиборів. Чому? А тому, що вони не бачать, що ці перевибори щось змінять. Подивіться на місцеві вибори. Подивіться на місцеві вибори. Ні, подивіться на місцеві вибори. Ви побачили нових гравців в наших обласних радах. Я вам розкажу. 22 обласні ради обралися, з яких 14 керівників від блоку Петра Порошенка. І яких підтримав Народний фронт і так далі. Нічого не змінилось. Це перше. Друге, ресурс. Величезний ресурс на нові вибори. Третій момент. Позиція Заходу. Давайте не будемо це відходити від цього. Жорстка позиція Заходу, що ці вибори не потрібні. Тому що, дійсно, ми сьогодні отримуємо ресурси з Заходу для того, щоб насправді тримати економіку, тримати гривню до долара і так далі. Четверте. Як тільки вибори будуть оголошені, Росія зразу почне на Донбасі атаку. І ви це всі побачите. Ви побачите, що Росія з цього скористається. Секундочку. Вона буде йти в атаку і дестабілізувати. Що напомнила мені ваша річ? Заявлення Авакова, який грозив отказом МВФ давати нам кредити і повним колапсом в случае відставки. Яке завдання окремих політичних сил і олігархів до перевиборів? Дуже просто. Фірташ хоче відігратися, це факт. Маючи мільярди, які він зберіг. Далі, Ахметов хоче відігратися. Коломойський хоче відігратися і так далі. Тому на сьогоднішній день ви побачите, що завдання олігархів, яким фактично сьогодні не підконтрольний цей парламент, це моя точка зору. Тому що ми обламали Коломойського по Укрнафті, важко з проблемами. Ми обламали Фірташа по газу, ця поправка, я не пам'ятаю, 153-та, да? Коли ми транспортно і багато інших моментів. Тому олігархи хочуть відігратися. Олігархи будуть фінансувати опозиційний блок, це Рінат Ахметов. Фірташ буде фінансувати ряд політичних сил, які з'являться. Григоришин буде фінансувати інші політичні сили родом з Одеси, так чи ні? Я думаю, що так. Ми будемо ще бачити ці дослідження, не показуйте. І так далі. От вам і бажання перевиборів цього проукраїнського, антиросійського і проєвропейського парламенту. Ігор, а тепер от вдогонку, быстро, чітко і з таким же напором. Тишина, пожалуйста. Ребят. А теперь, да, не прерываясь, быстро, четко, с таким же напором. Почему Яценюк не отчитывается перед парламентом? Арсений Яценюк 18 лютого. А когда должен 16 был? Лютого отчитается перед парламентом. А теперь напомните, когда должен был по закону. Значит, мы можем дискутировать. Мы не можем дискутировать. Мы можем дискутировать. Мы не можем дискутировать. Перед принятием бюджета, чи це був звіт, чи це був не звіт и так далее. Мы можем дискутировать. Яценюк, почему не идет отчитываться перед депутатами? 18 лютого. Та є закон. Відбудеться. От і все. Чому тут дискусія? Якщо ви думаєте про те, що для простих людей щось зміниться від того, чи звіт був 18-го, чи 27 грудня, чи будь-якого іншого, нічого не зміниться. Многое уже изменилось, по крайней мере, для правительства. Возможно, с середины декабря мы бы уже имели другое правительство. Чому? В результаті отчета прем'єр-міністра. Ні, а що ви думаєте, що якщо 16 числа щось зміниться від урядового звіту? Ні. Формальних причин, власне, пов'язаних з звітом, немає абсолютно. Так ні, ну ви ж самі сказали, що буде... Що є технічна можливість, що ми війшли. Це їх з бюджетом. І зараз сидимо з бюджетом. А чому це не може відбутися 16 числа? Ви ж самі говорили тільки що, що... Есть депутаты, которые могут образовать большинство, вот большинство проголосует. Не, на сегодняшний день, еще раз скажу, немає 150 голосов. Це не проблема в цьому парламенті їх зібрати. Вдруг, сидять великі опозиціонери. Нехай переконають своїх же ж колег і зберуть. Це є інструментарій. А ми будемо говорити, так чи ні? Ігор, про де ще ні? Пане, да, пожалуйста. Ми знаємо, хто такий Барна. Ні, так був хто інший, можете зібрати. Пишуть ці заяви, але
Будь-хто може зібрати. І я думаю, що сама коаліція вже готова його зняти. Повірте мені. Юрій, тут багато було конспірології. Я хотів би про головне сказати, насправді, про людей. Багато всі говорять, почнемо з того, що від Вінниці до Львова, Вінниця, Гнішев, Гнішевський район, закрита лікарня. Вадим правильно задав питання, хто міністр охорони здоров'я, але не довів до людей. Згадайте про людей. Закрили лікарню, 11 тисяч людей залишилися під час епідемії грипу без ліків, без лікарів і жодної хірургії, я вже не кажу про інші послуги медичного забезпечення. Раз. Другий наслідок. Боротьба з корупцією. Європарламент написав українській владі вже в цьому році, що безвізового режиму не буде, як то скільки укорінилася корупція по всій владній вертикалі. Третє питання – це власна відповідальність. Ви говорите всі про міністр той, міністр цей, відповідальність хоч одного міністра. Міністра економіки, наприклад. Почекайте, послухайте, я ж вас не перебував, будь ласка. Ні, була чи ні? Я не стільки до вас говорю, скільки до всієї влади. Ви ж також попрацювали, так чи ні? Має бути відповідальність міністра економіки, який не створив жодного робочого місця. Немає. Знову відповідальність. Ви говорите про якісь цифри і про якусь соціологію. Згадайте про головне. Люди, 80% наших співгромадян, запитайте в цій студії також, вважають, що країна рухається в неправильному напрямку. Це не просто висновок, це вирок, власне, для влади. І так само має бути змінена і уряд, і влада по всій вертикалі, і в тих областях, де довели країну до ручки, негайно змінені керівники. Александр, простите, пожалуйста, вопрос вот к вам, Татьяна, и потом к вам, пожалуйста, Александра Владимировна. Вот вы представляете две фракции, которые в некотором смысле являются ключевыми для судьбы коалиции. И это, в общем, сейчас является общим местом. Говорит, что вот захочет самопомощь, сможет развалить коалицию. А захочет Батьківщина, сможет развалить коалицию. Вы захотите разваливать коалицию? Не ви лично, я маю, а ваша політична сила. Декілька тез щодо діяльності цього уряду. Те, що він не справився за ці два роки, це абсолютно очевидно. Саме тому останньою краплею для нас, для самопомочі, стало прийняття цього клептократичного бюджету. А точніше не бюджету, а просто набору цифр з голоса, поправки до поправок з голоса, надуті цифри доходів, недостовірні цифри видатків. Невідомо, що взагалі зарито в цих видатках. Досі жодний з нас не бачив бюджетних програм. Наш член бюджетного комітету, делегований від самопомочі в бюджетний комітет, отримав їх вже постфактум після Нового року. І виключно в друкованому вигляді, що взагалі унеможливлює будь-який аналіз, що там зарито, на що підуть державні гроші. Скільки там ще пісенних фестивалів зарито по 25 мільйонів гривень. Саме тому ми після Нового року ухвалили рішення відкликати свого міністра з цього уряду і вимагати відставки цього уряду. На чолі з Яценюком. Мені не імпонує позиція колег, які з блоку Петра Порошенка дуже обережно висловлюють, треба переглянути ефективний міністр, неефективний міністр. Ні, в першу чергу треба переглянути відставку всього уряду на чолі з прем'єр-міністром. Тетяна, я хотів би уточнити, в рамках існуючої коаліції... Или все-таки через досрочные выборы? Мы считаем, что эта позиция Народного фронта, когда они нам говорят, собирайте 150 подписей и так далее, это есть шантаж коалиции. Чому? Шантаж коалиции. Чому? Тому что вы нам говорите, что если премьером будет не Яценюк, то значит, ви виходите з коаліції, чи ми виходимо з коаліції, і буде розвал, і буде в державі роздрай. Ні, ми готові працювати в коаліції, ми це доводимо, Батьківщина готова працювати в коаліції. А ви нас шантажуєте, що якщо прем'єром буде не Яценюк, то коаліції не буде. Тому ні, ми будемо до останнього в цій коаліції. Тому що ми взяли відповідальність за ситуацію в країні, ви це знаєте. І ми взяли відповідальність. Ні, а ви якраз на сьогоднішній день від відповідальності відходите. І тому, шановні, ваш прем'єр-міністр не справився. Якщо ви не за розвал держави, будьте ласкаві. Ми можемо поміняти уряд, зберігши цю коаліцію. Будь ласка, змінюйте. Татьяна, а вопрос, а в чому він не справився? Про що такий вопрос? А в чому він не справився? Ну, в першу чергу, от говорить представник Народного фронту, і це, до речі, риторика прем'єр-міністра. В нас в цьому уряді лише три міністра. Ні, я цю риторику не сприймаю, в нас коаліційний уряд. І в першу чергу ми оцінюємо діяльність уряду по прем'єру, діяльність кабінету по його очільнику. Чи він є ефективним менеджером і управлінцем? Так неефективність його в чому, Тетяна, ще раз? Він не зміг управляти тими міністрами, яких і ми, і БПП, і Батьківщина туди делегували.
Якщо давайте дивитись по секторах, медична реформа, ті законопроекти, які подані в парламент, хто знає, про що в них йдеться? Там пропонується перетворити всі лікарні в комунальні підприємства. Не в комунальні, в приватні практично. Ну, фактично, в приватні підприємства. Ви знаєте, в мене захворіла дитина, і я от з понеділка по середу лежала в звичайній державній лікарні з дитиною. І головний лікар, якої до мене звернувся, будь ласка, не голосуйте за ці закони, тому що їх подав той, хто хоче вбити державну медицину. І зроблено це з метою, в тому числі, дискредитувати парламент, тому що зараз м'яч на полі парламенту. Це парламент поганий, тому що парламент не голосує. Треба звільняти. Правильно. Так що, дозвольте, будь ласка, я дам відповідь на перше ваше питання. Чи будуть зміни? Це буде залежати від, ні від нас, ні від політиків, а зміни вимагає народ. Тому що сьогодні вийшли всі, хто відстоював профтехосвіту, а це той бюджет, про який ви сказали, слава Богу, що прийняли вночі, що залишили дітей найбідніших сімей без освіти і без можливості далі отримати робочу професію. А країну без кваліфікованих робочих. Я хочу сказати, що чому будуть зміни? Тому що люди так жити не можуть. Нема можливості існування. Тобто я вчора отримала листа від жінки, на жаль, вона не написала адресу, щоб це не було як прохання допомоги. Вона живе одна з дитиною. Вона каже, дитина попросила, мама, давай щось вип'ємо, щоб не проснутися. І далі вона розписала, 32 роки державної служби, вона отримує 3500, і куди вона їх сплачує? 2 роки вони не купують м'яса, риба і молоко. І це, вона каже, підійдіть до пані Яреська, де вона сказала вам, докладуючи бюджет, що є це достатнім для нормального середнього життя. І то не ми будемо визначати, чи треба зміни, чи ні. Народ скаже, ні, дорогі мої. Які ви з партії називаєтесь, нас не цікавить. Якщо найголовнішого нема, що нас задовольняє, друге питання ваше, в пані, в роботі того уряду, який очолює пан Яценюк. По-перше, у нас нема програми, запитайте нас всіх. Чи знає хтось, аналітики, експерти, політологи, економісти, юристи, чи є у нас програма? Програма економічна, що ми розуміємо, що, наприклад, наприкінці першого квартала будуть такі зміни в економіці. У нас перший раз, от ми зустрілись перед передачею, і я сказала, що я перший раз за все життя політичне приходжу в Верховну Раду і не розумію, що буде завтра. Кожні закони витягуються, як в цирки, отак фокуси. Я вам можу сказати, якість законів, які подають в Верховну Раду, повір мені, якщо б ти прочитав, що Айвариса подає з Міністерства економіки, знову 600 страниць, прочитати неможливо, помилка на помилці. Але хочу сказати і вам, якщо ви хочете прийти в Верховну Раду, привести якусь, ви вважаєте, нову силу, навчіть їх до того, як вони прийдуть в Верховну Раду. Бо ті закони... Ті законопроекти, відверто хочу вам сказати, я, мабуть, єдиний депутат, який в свята новорічні прочитала всі ваші закони, які ви подали до Верховної Ради. Жах. Жах, і я була на всіх презентаціях, я говорила всі зауваження. Так не можна. Верховна Рада, Олександр, це дуже висока... Я тільки не поняла одного. Батьківщина, вона яку позицію займає по конкретному вопросу? Терміново треба приймати рішення по перезавантаженню влади. Якщо два кроки. Якщо буде Верховна Рада, не буде отак займатися, правильно, я підтримую своїх колег, а шантажом, що якщо не наш прем'єр, то ніхто. Якщо ми говоримо, що якщо розвал і вибори, то війна, то будьте послідовними. То треба зараз обирати ніхто при владі, а розуміти то, що казав і пан Наливайченко, що там на містах. І брати на це разом відповідальності. То можна б зробити і в цій раді рішення про перезавантаження. Бо тут же ніхто має які крісла. А які наслідки? Дійсно, є війна. Є застерега. Тому ми і в коаліції. Але якщо такого не буде, то, перепрошую, витримати це неможливо. Ми ж звертались до уряду і в частині пропозицій по тарифам. Ні. Будь-що робити, хай пусть народ поздихає, але ліж би не зробити, як сказала Тимошенко, бо ж вона порахувала. Ми говорили по вкладникам валютним, та нікого не цікавить.
Гонтарева як гуляла, так і гуляють. 50 банків кончила, валюта гуляє, народ зубожіє. Нема жодної відповідальності. І так беріть по кожному міністерству. Коли прем'єр, ви питаєте, за що? Якщо прем'єр виходить і говорить на всю країну, в Кабміні на держзакупівля вкрали 50 мільярдів гривень. 500. 500 мільярдів, мільйонів. Перепрошую. 500 мільйонів. 500 мільйонів гривень. І це просто жах. Скільки б не було? 5 мільярдів. Керівник. Тобто він знає, хорошо, що там... Хто крадуть... прем'єр-міністр, за якого не буде стидно? Ви знаєте, я, фамілію, хочу, фамілію, я хочу сказати, ну у вас хороший смак. Дійсно, Юлія Володимирівна гарний. У нас кожен другий парламенті прем'єр. Кожен другий. Я хочу вам сказати, не питання, не питання Юлії Володимирівна, щоб ви заспокоїлися, сказала, що вона не буде навіть ставити своє питання, щоб вона йшла прем'єром. Бо прем'єр повинен зараз створити більшість. Тільки той прем'єр може проводити закони. І це є найголовнішим. І вона має політичну відповідальність в розумінні цього. Вона зараз... Александра Владимировна, відключаємо 5-хвилинку рекламну. Конкретний відповідь на питання. У нас є варіанти в нинішньому парламенті кандидатур на пост прем'єр-міністра? Це буде залежати від того... Чи це буде технічний прем'єр ізвні? Чи дозволить президент робити такі от... Демарші фракції «Народний фронт». Можна про демарш? Одну секунду. Єгене, можна? Скажу одну секунду. Дивіться. Колеги, от дуже просто. «Народний фронт» взяв відповідальність як прем'єр-міністр, як наші міністри за ситуацію в країні. Ми, послухайте, ми взяли відповідальність за ситуацію. Не справили, не справили. Частина фракцій постійно грається в таку ситуацію. «Народний фронт» і коаліція. Ми влада тут. А тут ми не влада. Тобто, якщо треба керувати аграрною галузю, то Самопоміч – влада. А якщо займатися критикою, то Самопоміч – вже опозиція. Ігор, коли создавалась коаліція, весь розговор був постійно о тому, як мантра, як, знаєте, отче наш, по три рази в день, що ніяких квот, що колективна відповідальність. Тому ми не бачимо жодної проблеми. Якщо є в залі 226 голосів, звільняють Яценюка, призначають потрібну людину, але «Народний фронт» переходить в опозицію. Проблем немає. Все. Нічого страшного. Чому? От люди, які сьогодні займаються так само. Ви точно уверены, что проблем нет? Ведь если вы доведете ситуацию до перевыборов, вы окажетесь в следующем парламенте? Ще раз скажу. Точно проблем немає? Я вам скажу дуже просто. В «Народному фронті» зібралися люди, ми можемо їх критикувати, які всі були на Майдані. Безсребреники, які не важен мандат? Переважна більшість людей, ну, були багато людей, були на фронті. Ми не боїмося жодних перевиборів. Я депутат-мажоритарщик, я знову піду на округ. Нехай люди дадуть мені оцінку. Добре я працював, погано і так далі. Так само у нас є 18 мажоритарщиків. Ми не боїмося виборів. Згадайте вибори 2014 року. «Народному фронту» давали 7%. Взяли 22%. Юрій, я перепрошую, дозвольте? Посмотримо. Юрій Добродомов. Друзі, Дмитрій Добродомов. Проблеми проїдуть. В коаліційному соглашенні, я напомню колегам, я напомню колегам, як ви красиво мажоритарку вже ділите. В коаліційному соглашенні у вас написано, що ви повинні прийняти закон о выборах в Верховную Раду по открытым партийным спискам. О какой мажоритарке вы говорите? То есть вы сейчас открыто говорите о том, что сейчас вы шантажируете... Выборы через 4 роки. За 4 роки все изменится. Так вы же говорите, что вы уже идете на мажоритарку. Нет. Вы только что сказали. Правильно. Вы только что сказали. О чем вы говорите? Нет, так, это хорошая сегодняшняя система, значит, будет мажоритарка. Это одну пропозицию. Да, дуже, я вважаю, дуже слушно прозвучало дуже правильні слова. Вот как депутат-мажоритарник, я теж депутат-мажоритарник, а мусять звітуватися перед народом. Це нормально. Так? Я, наприклад, це роблю кожних півроку, це правильно. Ти приходиш, витягаєш свою передвиборчу програму і береш, кажеш, от пункт такий обіцяний, пункт такий, принаймні, так, це дуже правильно. Тепер давайте ми подивимося на це з іншого, під іншим кутом зору. Є прем'єр-міністр, в нього була програма уряду. Я не побачив досі, і дуже сподіваюся, що 16-го числа побачу, що ця програма уряду буде витягнута і по кожному пункту програми. Програма, яка була затверджена, буде пройдена і буде доведено, які реформи проведені, які ні. Буде пояснено, чому називаються цифри в 500 мільйонів там, чи ще якісь цифри, а з іншого боку ніхто там покарання за це не несе. І жодне з корупційних скандалів в уряді не подобне. Дмитрій, смотрите, от случилось так, що отчет є. Що ви
Найголовніше, що ви надієтесь услышать? Я хочу, ні, я хочу раз найголовніше. Каким буде це? А я дивився. Есть о чем отчитаться. На відміну... А стіні, возможно, который, кстати, на стену в этом бюджете деньги еще выделялись или нет? Можно, можно я поясню? Я забыл. Я поясню ключову думку. А я якраз читав, і я дуже уважно буду слухати, і раджу всім послухати, тому що я там 50% бачив навіть тих речей, до яких навіть не приступали, щоб ви розуміли. Навіть в вигляді запропонованих законопроєктів, про які тут багато говорили. Але що би зробив на тому місці зараз, маючи нульову довіру населення, маючи в парламенті недовіру європейський прем'єр? Він би вийшов з тим звітом і сам би, сам наголошую, попросив би депутатів проголосувати за вотом довіри до себе. За вотом до себе довіри. Тому що сьогодні вже 11 обласних рад проголосували за недовіру прем'єр-міністру. Як він збирається цього року працювати з цими областями? Причому це там, де області, де в тому числі підтриманий вами БПП, мають своїх голів обласних рад. Яким чином можна так зараз працювати? Тому ще раз наполягаю, якщо б це дійсно був європейський прем'єр-міністр, який себе позиціонує, а це не характеризується тільки англійською мовою володіння, він би це так зробив. Такі випадки є не поодинокими в наших країнах, західних партнерах. Це є нормальна практика. Яке засідання сьогодні було коаліції? Тоді ви подивилися. Коаліція прийняла рішення, щоб ви знали, які будуть кроки з понеділка. В понеділок, вівторок вже буде звіт уряду. У нас у всіх письмовий. Після того коаліція сьогодні прийняла рішення, що ми беремо коаліційну угоду, створюємо робочі групи, по кожному комітету по напрямку робимо аналіз виконання коаліційної угоди. Дивимось і профільним міністрам, і депутатами. Я навіть підняла питання, що торкається, наприклад, Міністерства охорони здоров'я. Якщо є конфлікт між головою комітету і міністрів, я думаю, в даному випадку треба розібратися, мабуть, зняти двох. Тому що якщо не приймається рішення, якщо блокуються реформи, то треба змінювати і знаходити людей. Якщо ти не знаходиш співпраці, як нам не тяжко з Айварисом працювати, але він приходить, слухає нашу критику, ми разом знаходимо і проводимо найкращі закони, які він ходить і говорить, це зроблена дерегуляція. Але це проводили ми. Тобто нема такого, що нема співпраці. Але є відносини лічності, які не сприймаються. Ну, а треба сказати, що Квіташвілі просто лінівий ще і не працює, а там така корупційна групка створилася. І тому там є питання. Тому зараз, ви не можете ніяк поділити, хто зайде в слідуючий. Ну як ми? Ну ви ж коаліція. Ми разом з вами не можемо його звільнити. Ви і ми. Ну ми ж разом. Ми ж влада, ми ж коаліція. Ні, не трогайте. Добре, добре. Я дуже прошу. Я хочу останнє сказати. Тобто... щоб ви всі зрозуміли, і слухачі, і наші глядачі, що 16-го не буде просто звіт, як ми привикли, як барабанили і пішли. До того готується коаліція з аналізом, і це буде серйозна, я маю надію, серйозна розмова, не тільки, що не зробили, чому не зробили, і що робити далі, Олександр, у мене просто замечання, предложення, це важливий момент, тим більше ви в опиті політик знаєте, що така традиція була, обов'язковою составляючою отчету має бути часть о социально-экономическом положении, чтобы мы услышали компетентность или некомпетентность правительства. Проблема, которую я считаю одной из ключевых... Хотя правдивость, неправдивость. Нет, нет, проблема, которую я считаю одной из самых сложных в парламенте, это низкий уровень компетентности. Люди просто не знают страну. И брешут. И, к сожалению, да, они говорят языком Википедии. И мы с этим сталкиваемся на примере отраслей, социальных реформ. Поэтому очень важный момент. Аудит, я прошу, это важный момент. Чтобы аудит, держпредприемство. Не придумывайте. Где 50 миллиардов, послушайте. Держпредприемство? Ну, в том числе. Аудит, держпредприемство, где наибольший уровень коррупции. Йдеться мова про цифру 50-60 мільярдів. По обороні. Правильно. Мікрофон, правильно. Ви це будете проводити годами. Що ви говорите? Ви говорите зараз о довірі правительству. Поки ми не подивимося, ми ж зрозуміємо з тобою, де є хвороба. На жаль, всі знають, де хворіє, що, де крадуть. Але чому не приймається рішення, не закривається? Всі знають. Господа, у нас ще є несколько... Я сказала правильно цифру, 50 мільярдів, тому що 500 мільйонів, ви сказали... Олександра Владимировна, ці цифри з'являються кожну неділю, ми в них вже путаємося просто, спасибо. Ні, не забудьте, 50 мільярдів гульнуть можна. Друзі, українське
українські політики дуже вишукані, дуже розумні, дуже ефективні з точки зору ну, такої от внутріполітичної боротьби. З точки зору розвитку країни, ну, поки що якось дуже сумно. А знаєте, мені здається, якщо буде далі розвиватися от, так само, як зараз, за інерційним сценарієм, то до кінця року просто України, навіть в нинішніх кордонах, може просто не існувати. От просто є різні сценарії знищення або самознищення України. Ну, зважте, тут є і Східний фронт, там, і внутрішні дуже серйозні виклики, які просто, ну, ця влада, ну, не відбиває в цілому. І протидії ніякої, ну, немає на ці виклики. Знаєте, цікаво, що зараз влада, в принципі, повинна бути не просто людьми, а над людьми. Тому що от після революції, в такій критичній ситуації, як зараз, в такому критичному, ну, в такий критичний період, просто так жити і так керувати країною, так робити закони, робити модернізацію, як раніше, просто неможливо, тому що це смерть. І в принципі, чим принципово відрізняється зараз нинішня виконавча влада від попередньої? Відрізняється тим, що попередня була деспотичною владою за своєю структурою. Ця не деспотична, але вона так само не стає суб'єктом розвитку країни. Яка логіка модернізації, яка логіка реформ? Не знаю, немає чи краще цинізм, деспотизм? Ми вже, да, ми вже немає цієї логіки. Сьогодні вже услышали, що логіки в принципі, знаєте, ну, так, от після Майдану і Небесної Сотні, так, триматися за владу і, ну, і, ну, придумувати всякі аргументи, чому це влада не хоче йти, чому Яценюк влади хоче бути і далі прем'єр-міністром. Він гарний, ну, хлопець, ну, чи, ну, як це сказати. Але, ну, якщо... Ну, отчет. Ну, не шмакла. Ну, отчет від нього нужен, понятно. Олег Гавлович. Ще один експерт на студії, известный журналіст. У меня два вопроса. Ну, Олег, в первую очередь, экономический эксперт, возможно, Оксан, ты будешь расставишь. В первую очередь, поддержать вот депутата от самопомощи, потому что она правильно говорит насчет бюджета. Дело в том, что если мы посмотрим на бюджет на нынешний, то, конечно, выполнить его будет крайне сложно. Хотя бы потому, что сейчас мы знаем, что упали достаточно сильно цены мировые на нефть, да, и как бы те же самые нефтегазодобывающие компании, на которые там сделали очень большую ставку на арендную плату, они просто при такой арендной плате явно там не смог нормально работать. Ну, и совершенно очевидно, что будет недобор. Будет совершенно точно, что будет недобор в этой связи. Там целая куча таких вещей, которые будут иметь недобор. То есть сейчас правительству нужно действительно включаться максимально, максимально в эту сферу, потому что грядет коллапс. Но есть еще одна проблема, которая достаточно важна. Это вопрос, вот, который поднял, например, Пивоварский, это уходящий министр инфраструктуры. Я с ним общался, я хочу вот, спросить депутатов, как они могут это прокомментировать. Он говорит, что вносят в Верховную Раду некие, скажем, реформаторские законопроекты, да, Мининфраструктуры. А потом начинается магия, как он сказал, под куполом Верховной Рады, когда пытаются, так сказать, договориться каким-то образом, чтобы за них голосовали. То есть они приносят реформы, а вы, народные депутаты, говорите, а что нам от этого, как утверждает Пивоварский, да? А дайте нам, пожалуйста, какую-то взятку, дайте нам, пожалуйста, какую-то должность, какую-то монополию возглавить, т.д. и т.п. Так вы как знаете, будто эти реформы... Я была на заседании Пивоварского, я могу вам ответить. Да, ответь. Меня приглашали, например, на заседание в министерство, на которое был его замминистра, все грузоперевозчики, которые ездят за границу. Более разъяренных, за 16 лет я их знаю, всю эту ассоциацию, я их не видела, как их кинули, как они потеряли все разрешения, взаимные договора, управляемости министерства не существует вообще. Закон о таксистах. 3 года я с ними разрабатывала, министерство не сподобалось нормально выйти и отработать закон о таксистах. 4. Об экспедиторах. Уже подала закон я. Ну, Александра Владимировна, мы понимаем, что у вас много ответных стрел в адрес министерства. Вы скажите, депутаты требуют мзду с Кабмина за принятие закона? Я не требую. Я это делала все. Но вы же слышали, наверное. Подождите. Последнее. Вам как экономисты. Последнее, с чем они вышли, что Европейская бизнес-ассоциация, Американская торговая палата и наш весь бизнес вот так встал на рога и сказал, не то, что Пивоварский уволится, его вынесут. Они захотели опять
в третий раз поднять стоимость перевозок по железной дороге, когда дорог нету, когда вообще остановится цена себестоимости Александр перевозки. Александр Владимирович, я еще раз напоминаю, я все пытаюсь услышать ответ. Есть депутаты в парламенте, которые требуют взятку с Кабмина за принятие того или другого законопроекта? Ответ будет после рекламы. Спасибо. Продолжим в следующей части. Спасибо, друзья, за аплодисменты. Мы продолжаем первый в этом году выпуск программы «Черное зеркало». И прежде чем мы продолжим разговор в этой студии, я хотел бы обратить ваше внимание на то, что, как всегда, на нашем сайте был предложен вариант голосования для наших зрителей в связи с предстоящим отчетом Кабинета министров. Вот мы так... как всегда, несколько провокационно сформулировали этот вопрос. А что не попадет в отчет Кабмина за 2015 год? Рост цен и тарифов, падение гривны, коррупция и обнищание населения. Как вы думаете, какой вариант ответа собрал больше всего голосов? Коррупция. Другие версии? Рост цен. Рост цен? А вы считаете, Евгений, напомните, у нас есть функция «голосуй за все»? Или «против всего»? Или «против всего». Ну хорошо, покажите, пожалуйста, какие у нас получены результаты на самом деле. Счет турбулит. Опа. Надо написать «Дустом» их пробовали. Знаете, вот никто об этом не сказал. Да, Дмитрий. А я якраз хотів сказати, тому що звернув увагу на дуже таку цікаву тенденцію. Тобто ми, прем'єр-міністр виступаючи, якраз щодо росту цін, а це означає, ну, ріст цін, це означає якраз відповідь на запитання, яке у вас є. Так? Це коли населення має меншу купівельну спроможність. Так от, в будь-яких товарах, послугах є важливі складові, які складають, але ніхто не піддає сумніву, що ціна на пальне дуже серйозно впливає на відповідно на ціну будь-чого, бульби навіть, яка на базарі. Не одна людина чула так, про те, що що така дорога бульба, подивіться, скільки коштує пальне, чи як піднявся долар. За останній рік ціна барелю нафти в світі впала в 4 рази. В 4 рази. Якщо за цей час у нас долар піднявся теж майже в 4 рази. У мене тоді питання, чому тоді ціна на нафту, на бензин, у нас не залишається на тому рівні, так, як це було ще тоді, коли долар був по 8 гривень, тоді пальне було 8 гривень, так, зараз 20 гривень. Ну, да, виявляється, що уряд засунули туди кучу налогів. Так от цікаво. В Еміратах сьогодні вже ціна літра бензина ніже, ніж ціна літра води. А тепер я скажу, як уряд вболіває за те, щоб люди могли нормально жити. Значить, по-перше, у нас акциз, який зараз підняли, рахується в євро. Погодите, Дмитрий, в начале года ведь глава Кабмина давал распоряжение, ну не разобраться, а поговорить с трейдерами. На всі проблеми, які стоються, вирішуються за рахунок людей. Запам'ятайте це раз і назавжди. За рахунок нас оплачують люди. Ні трейдери, ні Кабмін. Значить, нас рахується акциз, а він рахується в євро. Тобто країна живе в гривнях, він в євро. Євро підросло. Яка зараз була підстава ще на 13% його збільшувати в євро, наголошую, так? Ще збільшувати, тим самим піднімавши. Так от, на сьогоднішній день, якщо б нафта коштувала 0 центів, а держава утримує 12 гривень. Тобто, от 12 гривень, щоб ви розуміли. Більше. І це в той момент, коли і так врегульовано євро, яке росте, і який в бюджеті, ну, передбачено зовсім інший курс. Але це ще півбіди. Ми кожен з водіїв платить акциз, збір з кожного літра, з кожного пістолета на дороги. Це дуже цікавий момент. Загалом збирають приблизно десь 45-50 мільярдів з цих грошей. Я подивився бюджет 2015 року, де було закладено 25 мільярдів. Чому 25, якщо збирається 50? Так це так для початку. А з тих 25, 17 одразу пішло на погашення тих кредитів, тих доріг, які робили ще в попередні роки, які вже знову тепер треба робити. Но на дороги, а тепер скажіть, будь ласка, по якісній дорозі
напевно, менше витрачається того самого пального, коли довозять продукти, товари і всього решта. Так? Нас це не будується. Розумієте, нас постійно це затикаються діри на Нафтогаз України і дефіцит пенсійного фонду. Розумієте? І от ці оці маніпуляції, які відбуваються, і коли я потім чую за засіданні уряду, коли дають розпорядження понести ціни на пальне. Навіщо ж ви піднімаєте акцизи, які і так рахуються в євро, євро, яке піднімається? Кстати, в програмі Фірта ще дуже цікава пропозиція. Ви знаєте, я пам'ятаєте, розповідала вам, він презентував на з'їзді роботодавців, то, що він сплатив і взяв велику кількість економістів. Там є дуже гарна пропозиція. Давайте візьмемо цю пропозицію. Вони запропонували, що вони запропонували? Що багаті люди, вони сказали, декілька олігархів беруть 100 кілометрів, самі наймають людей, і будують 100 кілометрів дороги. Але після того держава повинна підписати, що дорожче вона не буде будувати. Вони покажуть реально, скільки коштує 100 кілометрів якісної європейської дороги. Але це нікого не цікавить. Останнє, розумієте, державне підприємство «Укргазвидобування», так? Це той, що вбудає найбільше газу. Це та, де були оці корупційні скандали. Там, де була закладена ця от корупційна складова, де газ замість того, щоб віддавати населенню і понижувати тариси, тарифи віддавали на підприємства олігархів. Наш, український газ. Збиткове підприємство, наголошую, мінус, а збиток мінус 3,5 мільярда. З'являється лист топ-менеджменту цього збиткового державного підприємства, який, як ви думаєте, скільки отримують грошей, на сьогоднішній день мають зарплату 100 тисяч гривень. Просто так, це для довідки. Що це місяць, що ці грошей мало, і є пропозиція, щоб заступники отримували майже 400 тисяч гривень на місяць, а голова отримував майже 1 мільйон. Хто не знає, там вакансія стала. Мільйон гривень. Це абсурд. Це абсурд, тому що ці люди, це знаєте, це як свято під час чуми. Ну, от іншого пояснення цим питанням на сьогоднішній день немає. Вони не можуть знайти 2,5 мільярда кубометрів газу. Уявіть собі, скільки коштує 2,5 мільярда кубометрів газу українського видобутого, який не співпадає в розрахунках. Пам'ятаєте, був такий екс-керівник Держфінінспекції Гордієнко, який говорив про корупцію в уряді, де 12 кримінальних справ було порушено, де прокуратура підтверджувала мільярдні збитки. Хтось посаджений? Ні. А гроші повернуті? Ні. Прем'єр-міністр заявляє про те, що крадуть. Так, перепрошую, а хто ж очолює кабінет міністрів, який, відповідно, займається державними підприємствами? Оце би я дуже... Я чому сказав про корупцію відповідь? Я би дуже хотів послухати, що відбувається, чому треба вимагати аудиту державних підприємств, що там насправді відбувається і куди пропадають ті гроші, які потрібні на оборону. І останнє. Давайте припинимо шантаж. Це я звертаюся до Народного фронту, бо в них дійсно дивна позиція. Правильно сказав представник Народного фронту, що перевибори можуть призвести до ескалації конфлікту і навіть війни. Але в той же час і прем'єр-міністр, і міністр МВС каже, якщо ви нас знімете, ми вийдемо з коаліції і будуть перевибори. Ви якось узгодьте позиції. Ні, чому будуть перевибори? Ви якось узгодьте чому позиції. Чому будуть перевибори, Дмитро? Тому що коаліція не сформована. Тому що ви візьміть, підіть віце-прем'єром, а я буду опозиціонером, я побачу, як ви попрацюєте. А я з задоволенням. От чудово, давайте віце-прем'єра з євроінтеграції нарешті зробимо. Так давайте, я ж не проти. А які проблеми прем'єр-міністра? Два роки в нас немає людини, яка відповідає за євроінтеграцію. Та нема проблем, проблема в парламенті. Тільки Захтянка, а вносить хто? А проблема яка? Вносить хто? Пивоварський, розумієте, написав заяву. Квіташвілі написав заяву. Ігор, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що, судя по настроєнням общества, общество зараз чекає далеко не просто відставок. Общество чекає посадок. Це просто ремарка. Це правильно, абсолютно. Це точно. Дмитро, я думаю, не ставте вас рішуче діяти такі корупційні годівниці, в принципі, ліквідовувати. Ми, європейські, вибрали для себе напрямок раз і назавжди. Асоціація ЄС і далі подальше членство в ЄС. Ну, в жодній країні члені ЄС нема. Фінляндія, Автодор. Ну, нема такої організації. І ніколи не існувала. Так само, як і немає жодної організації, згадайте такої у Франції, яка будувала дороги або регулювала тарифи, та ще й на бюджеті, та ще й в кризовий час. Тому справжні чесні реформи, ліквідація таких держфінмонополій, які за державний бюджет, та ще й перекладають свої витрати на людей. Конкурсів. І нормальними відкритими конкурсами, фінансування за конкурсами кого? Наших робітників, наших підприємств на нашій землі. Ну, послушайте, господа хорошие, у мене вопрос.
А я вас хочу, так сказать, попытаться вернуть на грешную землю. Вот последний раз, когда мы собирались здесь, в этой студии, в прошлом году, мы здесь обсуждали все перипетии, связанные с принятием бюджета. Некоторые здесь присутствовали, помнят. Да? Ну вот смотрите, тогда был такой разговор, что вот в первые недели Нового года, бюджет несовершенный, в первые недели Нового года мы этот бюджет подправим, внесем поправки, что-то изменим. А вот эти поправки сейчас обсуждаются? Мы внесли поправки. Які підготували депутати? Які підготували депутати? За ініціативу депутатів. Наприклад, наведу один приклад. Є диспропорція в оплаті наших прикордонників. Це знайшли депутати. Наразі законопроект зареєстрований в Верховній Раді. І за ініціативи депутатів нашої фракції він якраз і просувається. І, наприклад, цю поправку до бюджету ми приймемо. Але депутатами переплачують. Сьогодні вийшла велика кількість людей під Кабінет міністрів, під Верховну Раду. Приїхали з всіх областей. Це профтехосвіта. Це медичний... Це просто жах. Вони всі зупинилися. Вони не працюють. А це велика кількість дітей, які залишаться без освіти. А ми залишимося економіка без робітничих спеціальностей. Це буде, це просто, це катастрофа, про яке будування можна далі говорити. Пожалуйста, Николай, приведіть пример. По профтехобразованию. Вот я не знаю, знаете ли это господин Боровик, как вице-губернатор. Значит, в Одесской области не хватает 90 миллионов гривен на то, чтобы финансировать эти учреждения профтехобразования. Приняла, фактически приняла с радостью, на финансирование профтехобразования только город Одесса, потому что в городе Одесса это помещение, которое потом можно выгодно реализовать и так далее. Все остальные города, они не знают, что с этим делать. Область имеет на сегодняшний день, вот так, как рассчитал Минфин, возможность финансировать профтехобразование всего на 1,5 месяца. То есть январь и половина... февраля. Выступала сегодня Ирейска и говорит, что мы подумаем о том, посоветуемся еще через квартал, как они будут эту вторую половину квартала жить. Вот если, я прошу прощения, вы сказали об изменениях в бюджет. Вот действительно нужно каждому делать то, что он может. И задача народного депутата, и народных депутатов, фракции и так далее, это в первую очередь законотворчество. Наша фракция подала соответствующие изменения в бюджет, где мы говорим, вот вы когда дали эту статистику, кто как наши зрители оценивают нынешнюю ситуацию, в первую очередь это обнищание населения. И в первую очередь главный вопрос этого бюджета – это не проиндексированные доходы граждан. Мы говорим правительству, что вы честно посчитайте макроэкономические показатели, потому что те показатели, которые заложены в бюджет, когда доллар 24 среднегодовой, а он уже 27, и все международные эксперты говорят, что он будет 30, когда заложили... совершенно нереальный уровень инфляции 12%, а все говорят, что он будет, все эксперты рассчитывают на уровне 28%. А для чего это делается? Без обид к правительству, там есть грамотные люди, которые понимают, как они защитят себя. Они потом, во второй половине года, покажут, как они получили дополнительные доходы. И народ будет думать, откуда же они взялись. Экономика падает, у людей пустые карманы, а тут появились дополнительные доходы. И фракция «Оппозиционный блок» предлагает честно сказать об этом людям, честно показать макроэкономические показатели, показать дополнительные доходы бюджета. И мы видим их на уровне более 80 миллиардов гривен. Львиную долю этих денег отдать это людям. Это инфляционные деньги, вы имеете? Это инфляционные деньги, но они будут. Это не это действительно дополнительные доходы, инфляцию, которую раскручивает правительство. Но эти деньги будут, их не надо прятать. Их надо отдать людям и отдать в регионы. То есть мы предлагаем основу этих денег отдать гражданам и отдать в регионы для того, чтобы эти деньги стали дополнительным толчком для развития экономики, для развития внутреннего платежного спроса, для развития тех же предприятий дорожного строительства и так далее. Вот путь. А так как вы рассуждать о том, что кто-то как-то... Конкретные должны быть шаги для изменений. А голоса будут за это? Мы очень надеемся. Знаете, вот меня уже несколько раз уже на эту тему спрашивали, есть ли голоса за эти изменения. Я обращаюсь к коллегам. Уже надо понять, что должны мы руководствоваться не только и не столько партийными интересами. Потому что... мне кажется, что, опять же, вот можно много говорить там о едности, о необходимости объединения, но действительно, если мы посмотрим на реальную ситуацию в стране, то действительно люди, им уже все равно, какая партия, оппозиция, коалиция, они в этих терминах, они совершенно запутались, они ждут реальных нормальных действий. К сожалению, большому, мы...
видим, что, наверное, этих голосов не будет, но мы будем обращаться к коллегам с просьбой вот нас поддержать. И это логичное предложение. А скажем, в бюджете должны быть учтены изменения цен на энергоносители? Ну, вы же голосовали за бюджет. Мы не голосовали за бюджет. Не, мы не голосовали за бюджет. Тобто нас фракції не голосували? Мы не голосовали за бюджет. Бюджет, этот бюджет, вот я согласен с Татьяной, она сказала, этот бюджет, это действительно абсолютный набор цифр, которые правительство, правительство выстроило под МВФ. И больше их ничего не интересовало. Их интересовало отчитаться перед МВФом. Сегодня, вот, кстати, говорили о западных партнерах. Вот мне очень веселит, когда говорят, что нельзя проводить выборы досрочные, потому что западные партнеры против. Я, может, забегаю немножко вперед. Я понимаю, что Минские соглашения еще впереди. Но когда на этой же неделе встал вопрос о реализации в парламенте Минских соглашений, когда говорят, что, смотрите, Германия требует от нас выполнения, Франция требует, Соединенные Штаты требуют. И выходят известные политики и говорят, не, мы свободная страна, мы независимая страна, мы не должны их слушать и так далее. Вот насколько лицемерие и ханжество у нашего политикума достигло апогея, они видят только свой карман. Они не думают совершенно о том, как стране выходить из той ситуации, в которой она находится, и как людям в этой ситуации выживать. Ох, загнул, так все-таки, ох, загнул. Инфляция дает дополнительные средства. Если я правильно. Но, с другой стороны, падение цен на нефть, а, соответственно, на газ... Ничего не знижує. На жаль, уряд не знижує ціни. Це йде сверхприбутки. Що це, що торкається? Бензина. Вони акцизи понизили, тоді б це знизилось би собістоїмость. І точно, одне слово, яким закінчував пан Добродомов. Все оплачуємо ми, товариші. Ми. Експерта послухали. Уряд забирає з нас. Как много нужно кроить и удастся ли это перекроить в нашем бюджете, Олег? Смотрите, во-первых, хочу сказать, что повышение цен на газ уже дало свои результаты. То есть за прошлый год, если сравнивать без оккупированной части Донбасса и Крыма, то за прошлый год потребление газа населением упало на 17%, это официальные данные Нафтогаза сегодня были опубликованы, и на 20% упало потребление ТКЭ, газа, который поставлялся для населения. То есть... Чем выше цена, чем... Это единственное, что вообще, в принципе, привело к падению потребления газа. Именно рост на него тарифов. Это, мало того, промышленность упала, но население, я подчеркиваю, тоже снизило потребление. За прошлый год за 150% выросла продажа твердотопливных котлов. Вы сравнили, когда у нас был Крым, Донецк и Луганск? Нет. Да, конечно. Нет. Нет, нет, вот вы не правы. Именно в области без Крыма и без оккупированной части Донецка упало потребление на 17%. Олег, а можно к вам вопрос? Знаете, о чем это говорит? О том, что не будут экономить до тех пор, пока не будет высокая цена. Теперь, они рассказывают здесь про Укргаздобычу, рассказывают про все остальное. Вот есть один зам главы Нафтогаза, который постоянно там критикует главу Укрнафты, рассказывает, сам хотел туда устроиться. Так же точно и вы. Почему вы их не продадите? Почему вы не продадите компании? Потому что вы хотите прийти и тоже дерибанить. Нет, потому что, да, потому что знаменитый ученый американец сказал, лучше всего, брать больного, когда он лежит на операционном столе. А не вы ждете сейчас правильно с Айваресом вместе выставить все наши предприятия, которые за копейки отдать, потому что денег нет. Зачем за копейки? Дорогой мой, посмотрите, как же проводили приватизацию. Не управляете, не знаете, что в ней происходит внутри. Базар вокзал пошел. Уже у нас было облэнерго, раздали, а сегодня мы оплачиваем этих монополистов. Олигархам, вы не раздавали. Рассказывайте. Є державні монополії, які продають 50 мільярдів. Давайте ми спершу забезпечимо, щоб ці гроші там не кралися. Я перепрошую, просто хотите посадить своих людей, дерибанить бабло? Да не надо, можно поясню. Сидела и не хочу садить. Є державні монополії, які нормально заробляють. Я вам скажу один приклад. Є така монополія державна Укрспирт. Всі розуміють, що який там частка акцизу. Так от одразу після Майдану, подивився статистику, перших 3 місяці ця компанія працювала в прибуток. Знаєте чому? А тому що всі боялися. Всі не знали, що після Майдану зараз відбудеться. І ніхто не крав. А тепер всі державні підприємства банкрутують. Подивившись, що через 3 місяці нічого не змінилося, динаміка цього державного підприємства різко пішла вниз. Так ось ця маржа між цим позначником після Майдану, коли був верх, і зараз цей низ, оця от різниця, і є ці гроші, які крадуться на ці державні монополії. А
Це однозначно. Тому підприємства збиткові, державні, на прозорих конкурсах за правилами продавати абсолютно потрібно. Державні але монополії, прибуткові державні монополії, ціни на треба забезпечити. Так, Одеський припортовий конечно завод за копійки. А Тимошенко собиралася його продати, по-моєму, почти 2 мільярда. А зараз вони оцінили його 400 чим-то мільйонів. Візьміть київський завод «Большевік». Тільки тиждень тому зателефонували, поставили корупційного нового директора. Міністерство економіки поставило, який взяв вже 60 мільйонів в банку Крещатики, 40 мільйонів вже погуляв, людей сокращають, підприємство веде к банкротству. Вот результат. Так это, извините, не предприятие виновато, что оно государственное, а потому что управляете вы так государственными предприятиями. Так предприятие государственного директора посадить, и, соответственно, это будет уже совершенно... Так может отдать их частные руки, если вы с ними не справляетесь. Если вы как власть не знаете, что это происходит. Пан Евгений, что надо отдать? Пан Евгений, что надо отдать? Можно отдать огромное количество предприятий. Еще при мы с Тимошенко показали этот список. 5000 предприятий государственных, которые даже в Минобороне снимают фильмы. И чуть ли единственное, наверное, два вида. Там и казино у них, что только нету. Это предприятия Минобороны. Так вот, я хочу вам сказать. Государство должно определиться, что должно остаться государственными предприятиями. Если вы посмотрите скорость приватизации Маргарет Тэтчер, Польши, Германии, это... 12-20 государственных предприятий. Это очень медленно, потому что они продают не для того, чтобы продать, а понять, пришел ли инвестор, на котором будет работать. Поедьте в Драгобыч. Стоят шикарнейшие новые машиностроительные предприятия. Ни одно не работает. Нефтоперерабатывающее не таких работает. Таких примеров действительно спрашиваю, много. Почему? Частный собственник. Кто собственник? В России. Где живет? В Эмиратах. Национализируйте, отдавайте за гривну. Но чтобы там работали люди, не вопрос другого. К вопросу о том, как национализировать, у нас... забрать. К вопросу о том, как... Сейчас, Андрей. К вопросу о том, как национализировать. У нас есть в гостях человек, который... Александр Пузанов, человек, который занимался возвращением в государственную собственность незаконно приватизированных объектов. Легко это сделать потом или нет? Естественно, это очень непростой процесс. Но я бы хотел сейчас напомнить всем присутствующим еще об одном очень интересном событие, которое на этой неделе имело место, это заявление премьер-министра о том, что в ближайшее время в Украине не стоит ждать прихода иностранных инвестиций вообще. Как по мне, так это приговор и этому правительству, и этой коалиции, и этому парламенту, потому что коалиция точно так же, как и кабинет министров, несет ответственность за то, что происходит в стране, за уровень экономического развития, за обещания населения и так далее. Поэтому, как по мне, объективно наступило время просто что-то изменить в этой жизни. Этого ждут люди, этого ждет общество, это необходимо просто сделать. Этого ждут в том числе и местные бюджеты, и местные общины, которые вот сегодня упоминалось здесь, что уже 11 областных советов проголосовало за, по сути, вотум недоверия правительству. Это потому, что те бюджетные показатели, те полномочия, которые имеют областные советы, они абсолютно не позволяют им нормально обеспечивать работоспособность областей, отраслей экономики, нормальный уровень жизни людей. Возьмите Киев. В этом году для Киева в бюджете не нашлось ни одной гривны на выполнение функции столицы. Все обещания и мэра Киева, и блока Петра Порошенко о том, что Киеву будут возвращать 100% налога на доходы физических лиц, а это миллиарды, десятки миллиардов гривен, оказались пшиком. В бюджете опять у Киева забирают 60%, у всех забирают 40%, и только у Киева 60%. Очередной обман. Обман, который на выборах опять-таки обещали создание районных советов в городе Киеве. На этой неделе, пожалуйста... Появилось решение суда, по которому уже этих выборов теперь не будет. Я, например, против районных советов. Я считаю, что еще 500 депутатов Киеву просто не нужны, нам их не прокормить. Но я к тому, что надо же говорить правду. Если БПП передумала, если киевская власть не в состоянии теперь обеспечить это выполнение своего обещания, если они, в конце концов, передумали, об этом надо честно сказать, а не прикрываться какой-то общественной организацией. А можно вопрос? Я хотел бы Сашу Боровика здесь присутствующего спросить, вот как экономист, вот, ваш взгляд на вот эту проблему приватизации. Вот ваш, кстати, бывший начальник Айварес Абрамович сегодня, по-моему, заявил о том, что готовится масштабная распродажа предприятий, сейчас находящихся в государственной собственности. Там только несколько сот должно по этому плану остаться. Ну вот в принципе, вот
как вам кажется, придержать надо эти активы и дождаться, пока они дороже будут стоить, или все-таки продавать, да, несмотря на то, что цена на них сейчас не самая оптимальная? А цена не будет расти, и продавать нужно не для того, чтобы поднимать, чтобы получать деньги, чтобы получать какую-то высокую цену. Нужно приватизировать для того, чтобы поменять динамику в обществе. Нужно приватизировать, потому что государство во всех странах показало, что оно отвратительный хозяйственник, что оно не умеет получать прибыль. И чтобы это поменять, должны прийти частные владельцы, которые должны... Посмотрите на Nokia. Эта компания раньше производила резину и древесину. Их совет директоров, частный совет директоров, сказал, что мы поменяем, мы будем делать мобильные телефоны. И они стали первым в мире производителем мобильных телефонов. Ни одно государство никогда не наберется храбрости, чтобы решить поменять вот так вот кардинально свое предприятие. И наши 3500 государственных предприятий, которые находятся по стране, они вот в таком сейчас состоянии. Они застыли 25 лет назад без модернизации. И многие из них нужно уничтожить. Многие из них нужно просто перевести на новые рельсы, как это сделано. А землю? Землю, смотрите, тоже скажем, если мы возьмем Одесский припортовый завод, это земля... Это земля Но если он южного, будет приносить доход в качестве налогов. А производить кто будет? Добавленная стоимость откуда возьмется? На самом деле нужно произвести реформу, по которой земля, на которой находится предприятие, должно стать землей. Предприятие будет только торгово-развлекательный центр. Реформа, которую нужно провести. Давайте казино настроим, торгово-развлекательный центр. Реформы. У людей, у молодых людей, которые здесь стоят, нет будущего. Потому что эта экономика просто развалится на их глазах. Эти молодые люди уедут, не останется ни мозгов, ни производства, не останется ничего. И вот у этих политиков, которые сейчас говорят о том, что приватизация это плохо, что это станет когда-то дороже, не станет продажа огульная всего. От вас убегут люди. Я могу возразить, что за последние 25 лет... Нет, огульная продажа действительно быть не должно. Приватизация должна быть прозрачной, приватизация должна быть справедливой. Она не должна быть она не должна быть позже, чем это должно быть. Если мы возьмем Одесский припортовый завод, они хотели его приватизировать за 3 месяца. Ни одна серьезная компания не купит предприятие за 3 месяца. Нужно хотя бы 6 месяцев, чтобы совет директоров мог его купить. Вы упомянули Одесский припортовый завод. Одесский припортовый завод, будучи государственной формой собственности, является наиболее современным предприятием в своей отрасли. Приватизация. Мы сейчас не про Одесский припорт, Саш. Это просто пример. Интересная тема на самом деле. Вот Александр Владимирович говорит, что вот есть какое-то, допустим, представим себе некое предприятие государственное. Вот его приватизируют, и вместо завода, который там что-то производит, возникнет... Казино. На этой территории, я не знаю, казино. Вырезают станки, сдают металлолом. Это решение частного собственника. Это решение частного собственника. А рабочие места? Рабочие места. А люди? А добавленная стоимость? Страны, значит, там же кто-то работает в казино. Смотрите, можно? Рабочие места там есть? Если частный собственник... Если частный собственник заплатит миллиард долларов за то, чтобы этот завод перешел в его собственность, и он сам решит, что с этим делать, чтобы это приносило какие-то деньги на его инвестиции. В таких выпадках я инвестиционный. Стоп, базар по очереди. Сначала Андрей Ермолаев. Андрей Ермолаев, затем Вадим Карасев. Тишина. Господа, страсти разгорелись. По полной программе, стране, в которой этак 1,3 миллиона народу, которые все занимаются ресторациями и легкой промышленностью, проблем нет. Купил, продал, эффективно не... Постойте, мы живем, слава богу, в стране, где до сих пор сохраняются отрасли с высокими технологиями. Постойте, это вообще разные. Где есть сферы, за которые идет большая конкуренция. Когда слышу, что можно допустить покупку предприятия, за большие деньги, и пусть решает продавать рынок. Да. Господа, да вас половину закроют только потому, что будут конкурентами. Конечно. У нас много конкурентных сфер. А что у нас в Запорожье случилось с алюминиевым, сферосплавным? Второй момент. Купили и закрыли. Когда мы говорим о политике государственного капитализма, это вовсе не означает, что мы должны сохранять госмонополии и большие автодоры.
Государство, да, вот это правильно. Которое ведет политику госкапитализма, должно быть эффективным инвестором. Это могут быть тендеры с частным бизнесом, это могут быть совместные программы. Третий момент. По поводу эффективности. Возможны случаи, когда государство привлекает частного инвестора, например, высокотехнологичного, и с ним в доле не допускает другого частного. Называется государственно-частное партнерство. К сожалению, мы должны просто понять, что мы прошли не госкапитализм, а трофейный, коррупционный капитализм. Это разное. Новые, абсолютно хорошие, такими изменениями, мечтайте. Связан с программой развития, понимаете меня? Можно? Подготовка менеджмента на высокотехнологических Александра Владимировна, ну вы простите, но мы в конце программы с Евгением должны будем поделиться гонораром. И самое последнее. Почему так сложно идут эти разговоры? Я к сожалению, уступаюсь. В политике сейчас пришел бизнес торговый, финансовый, рисковый. Они, извините, просто не понимают. Когда-то Анатолий Горчинский привел пример на Южмаше. Выпуск спутников держался на золотых руках 5-6 пожилых мастеров, у которых не было просто преемников, потому что ПТУ запускались, техникумы запускались. Одни старики бедные работают, молодежи нет. Говоря сейчас о быстрых шагах, вот то, о чем говорят коллеги по социальным программам, поддерживая людей, это все нужно делать в 2016 году, потому что не считай голод. Мы должны говорить о программе развития, о приоритетах и сферах, где мы сохраняем конкурентоспособность. Кто должен составлять эту программу? Послушайте, так это и задача коалиции правительства. Это и есть задача Кабмина. Можно, Вадим, добавляйте. Да, потому что вот Кабмин должен заниматься реальной экономикой, а не манипуляциями бюджета. Почему? Потому что если у вас не работает экономика, кого вы будете эксплуатировать? Не труд, а вы будете эксплуатировать потребителя. Вот это акцизы, цены, это эксплуатация потребителя. Что касается приватизации. Понятно, можно сделать казино-капитализм действительно в маленькой стране. Но мы же страна индустриальная. В нынешнем мире страны делятся на две части. Страны-менеджеры, государства-менеджеры и государства-пролетарии, которые будут обслуживать. Вадим Ильич, а поезд не ушел, извините? Что? А еще поезд нет, не ушел еще за, нет. У нас 25 есть, у нас нет, еще поезд не ушел, но еще не поздно передумать. Так, потому что средний доход вообще-то определяется не сельским хозяйством, не сферой услуг. Средний доход в стране определяется уровнем зарплаты и дохода в индустриальном производстве, в индустриальном секторе. Дальше. Так что когда... производить будем? Как будем? Давайте, нет. Вы сейчас от меня, меня спрашиваете? Вы сейчас от меня спрашиваете? Послушай, на з'їзді работодателей... Підтримку тебе. На з'їзді роботодавців виступав німець, який презентував цю програму. Вчений. Бувший міністр. Ні, там були імені міністри. Знаєте, що він сказав? Ми розглядаємо Україну як центр технократичної Європи. Це іноземці розглядають. А ви сидіть, приїхали, говорите, а що тут, що дає зробити? Олександр Владимирович, я продовжу. Это, знаєте... Газете «Децайд» в 2012 году Валенса говорит, задача Украины – производить зерно и поставлять его на рынок. Вопрос, а кто будет производить комбайны? Комбайны будем производить мы, поляки. А мы можем производить комбайны. У нас есть агропромышленный должен быть комплекс, а не зерновой комплекс. Что касается приватизации. Опять я возвращаюсь. А за 25 лет... Правильно, так мы... Не произошло катастрофическое отставание технологическое. Что-то надо отказаться, то, что отстало, мы никогда не поднимем, а что-то надо наоборот. Ну разве... Понимаете, что такое технологическое производство? Смотрите. Это КБ, конструкторское бюро. Что такое конструкторское бюро? Инженерные школы. Что такое инженерные школы? Это политехнические институты, вузы, университеты и так далее. Что такое вузы, политехнические и так далее? Это школы соответствующие, это ПТУ. Если это не надо, это все надо, все. Отказаться и это не нужно. И приватизация. Смотрите, когда такая приватизация может быть? Когда есть верховенство закона, уважение к приватной властности, собственности, когда работают суды. А уже у нас была такая приватизация. Все, заводы порезали на металлолом на Запад. Инвестиционные обязательства абсолютно никто не выполняет. Суды не работают. Пожалуйста, никаких нет. Поэтому, прежде чем проводить такую приватизацию, дорогой мой, надо создать государство, уничтожить коррупцию, создать суд нормальный, менеджерам нормальный, чтобы работали. А у нас сейчас фактически под видом приватизации хотят продать страну, грабить страну. Сколько ее можно грабить уже? Юрий Левченко, пожалуйста. Да, дякую. Ну тут просто казали, що... Щодо економістів зверталися, насправді тут питання елементарної арифметики. Так? Що приносить більше в державний бюджет? Дохід, прибуток чи податок з прибутку? Ну от, що більше, відсоток від прибутку чи сам прибуток? Це щодо того, де мають бути прибуткові, наголошую, прибуткові
державні підприємства. І так само, коли мова йде про стратегічні державні підприємства, державні монополії, які не можуть бути в приватних руках апріорі, тому що приватна монополія – це зло. Це вивчать будь-яких студентів на першому курсі будь-якого західного університету. Так? А тепер питання, а чому у нас такі підприємства, як, наприклад, «Укрспірт», збиткові? Так, чому не збиткові? Взагалі, знаєте, це, звісно, жах, але на превеликий жаль українська нація багато п'є, на превеликий жаль, так? І вважати, що алкогольний монополіст, спиртовий монополіст може бути збитковим в Україні, так? Тому що вартість спирту це 10%. Вибачте, будь ласка, це просто якась маячня, так? Потім, коли людям розповідають про те, що всі державні підприємства, все державне є, все погано, це все розповідають, що все інше альтернативний варіант – це комунізм, це просто відверта брехня. Тому що в Західній Європі, і, до речі, навіть ті самі Сполучені Штати Америки, на яку різноманітні так звані реформатори дуже часто дивляться, ну, насправді є маса інших прикладів, кажуть, що «Укрзалізниця» є апріорі збитковою. Чекайте, будь ласка, а Deutsche Bahn, німецька залізниця, 100% державної власності не тільки не збуткова, а приносить в середньому мільярд євро прибутку, прибутку німецькій державі. 100% державна власність. В чому проблема? А, до речі, ви кажете про Францію. Да. Одна із найбільших енергетичних компаній у всьому світі, Arriva, одна із найбільших енергетичних компаній у всьому світі, до речі, найбільша компанія по ядерній генерації, 100% державна власність. Що? Теж погано працюють? Питання лише полягає в тому, яким чином призначаються керівники державних компаній, і яким чином потім, які до них ставляться вимоги, і яким чином вони контролюються. Так от, можна? Ми дуже багато говорили, вас не передував. Так от, питання, коли Олександр Булавих казав, що якщо не будуть проведені реформи, приватизація, то всі розумні люди роз'їдуться і так далі, і тому подібне. Насправді, розумні люди роз'їжджаються, і чому у нас країна знищується потихеньку? А тому що, на жаль, от ви питали по 25 років, тому що 25 років, особливо останніх років 15, це ще погіршилось. При владі, і коли кажу при владі, я маю на увазі насамперед, до речі, більшість в Верховній Раді. Бо більшість в Верховній Раді порождає потім негатив, поганий Кабмін, порождає все навколо, поганого прокурора, поганого голови СБУ і так далі. Це більшість в Верховній Раді, це все йде від того. Так от у нас ці всі роки більшість в Верховній Раді якраз не думає про те, і Кабмін не думає про те, як поставити ефективного менеджера на Укрзалізницю, який би перетворив Укрзалізницю в Deutsche Bahn, який не думає про те, як зробити «Укрспірт» прибутковим підприємством, бо воно може бути, і воно апріорно має бути. Ми ще поки не навчились, подождите, я не перебиваю, я уточняю, ми ще не навчились не то, що наказувати, називати фамілії. От ви третій раз говорите об «Укрспірті». Хто це чоловік? Хто возглавляє зараз? Ні, чекайте, я якраз можу. Ні, стоп, я можу сказати зараз, неодноразово говорив, «Укрспірт» кришує Іванчук, друга Сеня Петровича Яценюка. І всі абсолютно схеми в «Укрспірті» йдуть на Іванчуку, і все через знову виводяться. Це депутат Народного фронту. І це насправді всім дуже добре відомо, розумієте? І таким чином у нас «Укрспірт», бачите, такий дуже сильно збитковий. До речі, ще раз, коли говорять про збиткові... Так і змініть це. Так і змініть, спрашує Саша Бойович. Я зараз... Олександр, ви дуже довго говорили, я вас жодного разу не перебив, розумієте? Так от, я зараз скажу, як змінити. Просто договорити, коли кажуть про збиткову спиртову монополію, а я, до речі, нагадую теж Олександру, може він забувся, що в скандинавських країнах, не те, що виробництво спирта, реалізація, ще раз кажу, роздрібна торгівля алкоголем міцніше 3,5%, це є державна монополія. І ніхто не розповідає про те, що це якийсь комунізм чи це жах. Ні, це непогано, тому що це величезні прибутки в державу. Саша, ну може бути це і плохо, але скандинавські країни при цьому живуть. Це непогано, тому що раз, я поясню, чому це непогано. Тому що, по-перше, це величезні прибутки в державу, а по-друге, це контроль держави над алкоголізмом. Тому це не проблема. А як змінити? Насправді, на жаль, питання, як змінити, воно з одної сторони може здаватися просте, з іншої сторони складне. Знаєте, у нас українська нація, слава Богу, навчилася гнати різноманітних узурпаторів і бандитів, так? Позбулися, слава Богу, Кучми, позбулися потім Януковича. Але на превеликий жаль, український народ загалом, поки що не навчився обирати на вільних виборів нормальних людей. Ми піддаємося задурюванню. Тому що погнали Януковича, а через три місяці після Майдану на вільних і справді відкритих виборах обрали кого президентом?
міністра економіки Януковича. Так? Погнали Януковича, погнали Азарова. А обрали кого прем'єр-міністром? Чому Юра, обрали президента, Сонопан, який зібрав міжнародну що, коаліцію. Раз, ну, вибач, президента, який відновив армію, оборону промисловість. Знов таки, знов таки, я вас... Не треба. Знов таки, і обрали у всіх областях. Ще раз, знов таки, я вас, знов таки, я вас не перебивав. Якщо ви хочете дискутувати про досягнення тієї чи іншої гілки влади, то я тоді буду змушений Юрій, вам нагадати про бігборди. Про бігборди, про бігборди, так? Перший тур, закінчиться війна. Тому не змушуйте, будь ласка, Юра, мене звертати увагу. Ти прекрасно знаєш, що так війна от, на от, серпень 2014 року була майже закінчена. Але що ж коли закінчена? Ввели напряму що, російські собі, війська... Нічого собі, ну це просто... Ну, це просто відвертимо мені право. Але не тільки президента. Обрали також прем'єр-міністра. Юра, не вводили російські обрали, війська упряму. Обрали також... Тисячами. Так от, ні, дай договорю. Та є в мене відповідь? Обрали... Ні, у мене є конкретна відповідь. Поки політики, ті, що нормальні політики, бо є десь відсотків 10 політиків, які в Верховній Раді нормальні, поки вони не почнуть займатися реальним просвітництвом і не будуть пояснювати людям, що від їхнього голосу все ж залежить, поки люди не оберуть нормальну більшість в Верховній Раді, яка буде працювати на суспільство, а не на свою кишеню, то нічого в країні не зміниться. А альтернатива цьому є. Альтернатива є тільки два варіанти. Це або еволюція, або революція. Якщо ми не обираємо нормальну більшість в Верховній Раді, яка нормально прокурора ставить нормального СБУ і так Махницько, далі. Якщо ми не обираємо нормальну більшість в Верховній Раді, то рано чи пізно, знедолений український народ знову вийде на революцію. Іншого шляху немає. Бо коли ви розповідаєте байки, не тільки ви особисто, взагалі загалом, про реформи, так звані, треба той проєкт, а прокурорами лишаються ті ж самі. А вибачте, поліція нова така сама, як стара міліція, теж саме. То кому кого ви дурите? Це просто-напросто маніпуляція. Ви цими маніпуляціями намагаєтесь просто-напросто прийти до влади. От і все. Спасибо, Юрій. Дозвольте вопрос, який питався вам задати мій колега Олексій Ліхман. Все-таки. Тоді буде порядок. Александр Владимировна, пожалуйста. Вот сегодня вы... Что-то вы сегодня, сегодня сильно, сразу видно, что лучше всех отдохнули, вы вас перебить просто невозможно. Тему, вопрос, который я этому не успел задать. То, что мы обсуждали в первой части программы. Позиция партии Свободы по поводу возможных досрочных выборов. На самом деле, я только что, по сути, позицию Свободы щодо достроковых выборов только что за великим рахунком сказал. Достроковые выборы мають быть однозначно. Потому что, вот, когда я тут чув дискуссию... Я був там трошки з іншої сторони сидів, я не міг включитися в дискусію. Я чув дискусію про те, який поганий Яценюк. Так? Я би просто хотів би з кожних представників фракцій, які говорили, який поганий Яценюк, а я вважаю, що Яценюка треба в в'язницю посадити. Він однозначно поганий. Але я хотів би запитати кожного представника фракції, який казав, який поганий Яценюк, а як ваша фракція голосувала за кабінет міністрів Арсенія Петровича Яценюка? Так? За, проти, утримались, може не прийшли тоді в Верховну Раду. Тому що насправді ж проблема полягає в тому, що ми можемо і треба зараз відправити його відставку, треба весь цей кабмін відставку. Але ж проблема полягає в тому, якщо бути чесними перед людьми, а не знов таки займатися відведеними маніпуляціями. Верховна Рада, яка призначила такий корупційний кабмін Яценюка і самого Яценюка, апріорі не здатна призначити когось кращого. Тому безперечно, якщо говорити про реальні зміни, а не бутафорію, то треба йти на вибори, і хай люди приймають рішення. І я, як український націоналіст, я вірю в українську націю. Так, українську націю задурили раз, два, але українська нація піднялася до 2004 році, піднялася потім на Майдані останньому. І я впевнений, що врешті-решт українська нація побачить крізь оцю всю облуду, так? І буде голосувати не за тих людей, які сказують дуже гарні речі, так, а насправді потім в Верховній Раді голосують разом з Яценюком. Юрій, мисль понятна вже, а які показали своїми діями. Ви що, їхні слова розділяються в їхній? Можна? Пожалуйста, от Юра, я тебе здивую, але після Майдану вся фракція Свободи проголосувала за прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Після Майдану? І за Махницького! Стоп!
і за аграрного міністра і так далі. Тому, коли ти тут говориш, звертаєшся до колег, то я тобі скажу. Я так надіявся, що ви хочете сказати о главі «Укрспирту». А можна... Ти почав тут розказувати про те, хто голосував. От я тобі сказав. Дайте, будь ласка, відповісти вам. Юра, я тебе не перебив. Не давайте Ігорю уйти від другого вопроса. Я не перебивати. Це ж просто брехня. Це ж просто брехня. Свобода голосувала за Єсенюка. Ігор, давайте я главі «Укрспирта», пожалуйста. Давайте я скажу по главі «Укрспирта». Це просто брехня. Я думаю, давайте так. Я даю слово, що я 30 секунд. Я даю слово, що я 30 секунд відповідаю, і все. Юра, я тобі ще раз скажу. Глава «Укрспирта». Я не можу, я тебе не перебивав. Ну, бачиш, ти просто неправду говориш. Свобода голосувала за прем'єр-міністра Яценюка. Свобода голосувала за прем'єр-міністра. Ти задав питання, тобі дають відповідь. Ні, це не відповідь. Це маніпуляція. Я не дам, тому що це маніпуляція. Це маніпуляція. Це маніпуляція. Так, Юрій, 30 секунд ви получите після Ігоря. Я вам обіцяю. Ігор, глава «Укрспирта». Навіть Ігор тільки ж. Не уходіть від ответа. Ні, дайте відповісти, бо це принципові речі. Юрій, я вас зараз просто відключу. Хорошо, давайте, 30 секунд. Тому що відбувся Майдан. На Майдані всі стояли разом і думали, що ми всі стоїмо, так, за соціальну справедливість, для того, щоб у нас була нормальна країна. А не просто так, щоб погнати Януковича і самі стати укорита. Тому очевидно, коли погнали Януковича і коли сили Майдану разом висунули Яценюка, так очевидно, що після того, до речі, через буквально 2 тижні після того, «Свобода» тоді в Верховній Раді голосувала. Але коли ми побачили в серпні, на початку серпня того ж року, що Яценюк займається абсолютно тим самим, що і Азаров один в один, то ми перші вийшли з коаліції, не трималися за посади. Вийшли з коаліції і пішли на перевибори, на яких на превеликий жаль тоді Арсеній Петрович обманув людей і знову обрався Верховною Радою. Юрій, а тепер я скажу вам, що то только что произошло. Да. Вы повелись на разводку Игоря, потратили время, драгоценное эфира, и самое главное, дали Игорю возможность подготовиться к неудобному для него вопросу. Теперь глава «Укрспирта», дуже, Игорь. Дуже коротко. Дивіться. Глава «Укрспирта». Зараз скажу за голову «Укрспирта». Отже, коли Яценюк вів свободівців в урядові кабінети, тоді на був хороший, попався і вони за нього голосували. А коли «Свобода» не пройшла до парламенту, він поганий. Це все зрозуміло. Це дуже цікаво. Ми вийшли з коаліції до того, як ми не прийшли. Що ж ви брешете? Юрій, це була груба маніпуляція, всі і так все поняли. Про «Укрспирт». Останній рік «Укрспирт» очолює пан Іванюк. Це кандидат, народні депутати по місту Луцьку від блоку Петра Порошенка, який в 2014 році зайняв 3-е місце. Тому я не знаю, хто, що, як, але останній рік керував «Укрспиртом» пан Іванюк, лучанин з мого рідного міста, який зайняв 3-е місце і балотувався від блоку Петра Порошенка. Це відповідь про «Укрспирт». Тепер про приватизацію. Дайте, так, подождіть, значить, якщо ви з ним з одного округа, ви повинні його хорошо знати. Я не з цього округа, я його не знаю, я живу в Луцьку, я, в мене зовсім інший округ. Тому ще раз кажу, якщо ви вважаєте про якихось кураторів, будете розповідати, так? Хто кого курує, чи садовий щось курує, чи ви куруєте і так далі. Я не знаю, хто кого курує. На місці пана Іванчука я завтра подав би до суду за такі звинувачення. Ні, дайте сказати про приватизацію. Колеги, в нас є перша теза. Тут багато присутніх політиків, які розуміють, що якщо приватизація не прибуткове, почнемо з цього, підприємство відбудеться сьогодні, то і ця приватизація піде, то вони не будуть мати можливості брати ці приватизації через певний період часу, бо вони надіються там бути при владі. Це перше. Друге. А ви знаєте, що в нас сьогодні є сотні підприємств, сотні державних підприємств,
які 25 років збиткові. При Тимошенко, при Януковичі, при Ющенку, при кому завгодно, вони не прибуткові. І ми зараз будемо всі говорити. Ви знаєте, Яценюк поганий, бо при ньому не прибуткові державні підприємства. Ні, треба продавати неприбуткові підприємства, шукати можливість віддати їх хай навіть за гривню, аби знайшовся інвестор. Третє, дійсно, ті підприємства, які мають сьогодні прибуток достатньо великий, можна дискутувати. По цих підприємствах треба шукати механізми, аби, я не згідний з паном Боровиком, з приводу того, що ми порізали, це справа власника. Ну, розумієте, ми таким чином можемо розвалити країну. І розвалити ті напрямки, які в нас сьогоднішній день є. Все-таки держава повинна, в нас є багато напрямків, в тому числі «Укрспирт». Я вважаю, що це підприємство можна виводити з мінуса в плюси. Треба шукати механізми. Хто може бути надані механізми, іскати куратора «Укрспирту». Але є у нас племзаводи, є у нас якісь незрозумілі там структури, які на сьогоднішній день, абсолютно не прибуткові. От і все. Я хотів би... Я хотів би політичну розмову повернути в професійну, щоб українці насправді почули, як можна і що треба робити в Україні, українській владі насамперед. Щойно закінчився економічний форум в Давосі. Всі світові економісти чітко написали, 144 країни оцінили рейтинг конкурентоздатності, конкретно спроможності. Для нашої держави, для влади чітко прописано, що треба зробити в першу чергу. Знищити корупцію насамперед в судовій системі. Раз. Друге. Відновити довіру до банківської системи. Куди ці інвестиції міжнародні і світові економісти можуть прийти і допомогти економіці України підніматися? Це два. Які місця Україна зараз займає? І це насправді вирок для української влади. Фахівці знають, 144 країни оцінювалось, 140-ове місце для влади в Україні. За банківською системою 134 місце, 144. Але, Євгене, це разом з тим і має бути програма діяльності уряду. Тут змінюється ситуацію. Антикорупційна реформа насправді відкриє двері і можливості і для інвестицій в стратегічній галузі, якщо це державні підприємства, і для притягнення на нашу територію і фінського капіталу. Оллила, який був першим менеджером Nokia, був фіном. Він добився тільки одного. Держава не втручалась. Хабарі він не платив міністру економіки Фінляндії. Ось рецепт для виживання економіки. Євгеній, я давно обіцяв дати слово Ніколаю Ніщуку, бувшому міністру юстиції України. Пожалуйста. Дякую. Всі правильні рецепти, які звучали тут в залі, складно з ними, власне, не погодитися. Але, шановні друзі, я хочу звернутися не до тих, хто тут на панелі, а до тих, хто на балконах. В чому проблема насправді сьогодні є в українській державі? І про це говорив Вадим Карасьов. Неефективно функціонують державні інститути. Сама держава неефективно функціонує. Я дуже коротко поясню, в чому є проблема. Україна – парламентська країна, республіка. Це означає, що уряд, тобто той, хто власне проводить виконавчу, ну, керує країною, формується політичними силами, які перемагають на виборах і утворюють коаліцію. Коаліція формує парадигму своєї діяльності, виходячи з виборчих програм. Уряд створюється для того, щоб реалізувати цю виборчу програму через закони, які ухвалює коаліція. Що відбувається в Україні? Це закони функціонування будь-якої держави. І якщо ми знаємо, що відбувається в країні після реклами. Звиніться. Заключительной части сегодняшнего первого в этом году выпуска программы «Черное зеркало». Перед перерывом на рекламу у нас начал выступать Николай Онищук. Пожалуйста, Николай, продолжите. Так, дуже коротко. Так ось парламент ухвалює закони, уряд, сформований парламентською більшістю, має забезпечити їх ефективне виконання. Що не працює в цій системі в Україні? І маємо це визнати. У нас сьогодні не криза уряду. У нас криза коаліції. Коаліція не голосує закони, які вносяться урядом. Ой, я вас прошу. На виконання, почекайте, на виконання
програми і діяльності коаліції. Якщо це так, то тоді треба почекати фракції або до красивих, або до багатих. Ні, теоретично, як ви любите розсуждати, так воно і є. Це катастрофа. Я не захищаю уряд. Якщо цей механізм не працює, якщо уряд діє і парламентська коаліція не діють як спільне, не несуть спільної відповідальності і не працюють ефективно разом, Таня, скажи, все інше залишається, все інше залишається лише розмовами про Міністерство фінансів і внесених ним якісно податкового кодексу. Розкажи, Розкажи, скільки ми працюємо Послухайте уважно. Це проблема ефективного функціонування держави. Якщо цей механізм не працює, мають проводитися дочасні вибори. Або фракція, яка не голосує за законопроект, який вноситься її урядом, коаліція, яка не голосує за закони, які вносяться її урядом, вона не може функціонувати. Що ви розповідаєте? Я розповідаю, чому не працює. Знаєте, як в Європі проводять законопроект? Немає права уряд внести законопроект, який торкається, наприклад, вчителів, якщо він його не погодив з профсоюзом освіти. Це не другі речі. А у нас виносяться рішення, а після того виходять страйки. Перепрошую, спочатку говорить, а потім заходьте в зал з законом. Тут одним ухом почесав, тут написав. Давайте зробимо так. Ой, так не прийшло Александр, через полгода. Отрасль упала, померла. Проблема механізму. Це ж ваш уряд. Я перепрошую. Парламент не голосує тільки за ті урядові законопроекти, які є неякісними. Наприклад, 100%. Міністерство фінансів вносить законопроект про оптимізацію структури податкових органів. Відкриваємо, думаємо, це ж щось добре для платників податків. Це ж, мабуть, скорочується функції, скорочується чисельність, там передається аудит новості і так далі. Відкриваємо, що це ваше міністерство. Це не наше міністерство. Взагалі, як юридичне міністр. Я зовсім про інше. Чому ви його говорите? Треба змінювати міністра. Дійсно, за такі Слухайте, будь ласка. Другий приклад, я вже сьогодні наводила. Ви перебили його, я перебиваю. Реформа охорони здоров'я. Що там відкриваємо? Бачимо, перетворити всі лікарні фактично в приватні підприємства. Шановні колеги, я зовсім в парламенті. Ми не розуміємо, чому... Податковий кодекс дуже гарно був названий. Причини в чому? Про стабілізацію ситуації в державі. Відкриваємо, що там написано. Знищення ставок податків, знищення спрощеної системи, знищення аграрії. Ну дайте ж сказати. За такі закони ми не голосуємо. Такі закони ми вимушені голосувати. Давайте дослухаємо чоловіка. Послухайте, будь ласка, мене уважно. Ви говорите про проблему гарний, поганий міністр. Гарний, поганий. Я не про це розмовляю. Я з вами погоджуюся, що той міністр коаліції вами призначений, якщо він вносить на розгляд від імені уряду, на розгляд коаліції в парламент законопроект неякісний, не може працювати міністром. І коаліція повинна негайно його звільнити з роботи. У вас є для цього 226 голосів. Це перше. Тепер друга ситуація. Уряд, беремо, що гарний уряд чи гарний міністр вносить законопроект. Але та чи інша фракція коаліції з якихось причин, електоральних чи інших, не хоче голосувати за цей законопроект. Така фракція має залишити коаліцію. Має залишити коаліцію. І відповідно, це веде до створення або нової коаліції, або до проведення позачергового виборів. Так ми опозиційний блок, а ви ж коаліційний. Цивілізація нічого іншого, коли йдеться про парламентську форму правління, не придумує. І якщо ми будемо вести дискусію, гарний міністр чи поганий, а не спиратися на явища організації діяльності держави, нічого з цього не вийде. Тому мій прогноз з того, що ви, Євген, починали, що ні ротації в уряді, якщо не буде культури діяльності коаліції і уряду, тому що це єдиний організм. Уряд створюється, це не чийсь уряд, це уряд коаліції, який має виконувати закони, що ухвалюються цією коаліцією в парламенті. Ось в чому проблема. Спасибо. Ви хочете сказати, що не працює коаліція як інститут? Я хочу сказати, що сьогодні в Україні, на жаль, це наша проблема як держави, рівень культури роботи коаліційної культури дуже низький.
На жаль. Тому коаліція не провалила жодного важливого рішення. Є ще одна проблема. Так, мікрофон. Кабинет министров – это же не контора по штампованию хороших или плохих законопроектов. Прошу прощения, это высший орган исполнительной власти. Это региональная политика, это государственные программы. Да, а у нас как-то так сложилось, что мы крутим только один вопрос. Хороший вам написали закон, плохой. И кто его написал, уряд... вы или не так вы? Так они еще я их не выполняют, хочу с вами... Это не проблема спора, просто масштаб проблемы больше. Совершенно верно. У нас коалиция не в состоянии проводить взвешенную системную политику. А поэтому и орган, который она лепит, либо занимается, извините меня, коррупцией, либо просто имитирует деятельность. Когда мы последний раз, например, в этом зале говорили о положении регионов, когда рядом с вами сидели руководители областных советов, мэры, когда мы с вами говорили, например, о госпрограммах, которые разрабатываются на этот год. Потому что бюджет – это всего лишь финансовый план политики. Абсолютно. Ни больше, ни меньше. Извините за реплику. Извините, пожалуйста. И вот опять еще одна тема этой недели. Ситуация с внесением поправок в Конституцию. Да, ведь, по сути... В регламент. Конституцию никто не изменил. Секундочку. Я имею в виду то, что должны были быть еще раз проголосованы, квалифицированы большинством голосов поправки в Конституцию. И закон о регламенте пришлось менять. Извините, с точки зрения политической, выглядит так. Коаліція розписалась в тому, що вона не може прийняти ці... Це не є так. Нету 300 голосів. Перш за все, ми маємо думати про те, вигідно це Україні чи не вигідно. В пожарному порядку. Так, вигідно. Крім цього, це рішення, воно є ознакою нашої активної політики, між іншим, ознакою нашої суб'єктності в міжнародній політиці. А крім цього, ви знаєте, я хочу сказати одну дуже просту річ, що коли на вагах лежить мир, і лежить зміни до регламенту, то вибачте, давайте вийдемо на вулицю, людей спитаємо, що вони оберуть. Я впевнений, що заради миру будь-які зміни... У вас була неділя, щоб зробити все без сучка і задоринки, і не міняти для цього. Я хотів би сказати, я прошу прощення, це дуже чітко пересікається ця річ, я з вами, Геннадій Сергійович, совершенно согласен з дієздатністю коаліції. За этот законопроект было дано 229 голосов. То есть фактически минимальное коалиционное большинство. Из 229 голосов 33 голоса были оппозиционного блока. И оппозиционный блок. У нас есть четкая позиция, почему мы это сделали. Потому что у нас, для нас главное, вот все, о чем мы говорили в первых частях передачи, об экономической стабилизации, о повышении уровня жизни наших граждан, оно может быть только в мирной стране. Никто, когда говорят про инвестиции, там, чтобы кто-то принес хоть не миллиард, а хоть доллар в страну, которая воюет, этого невозможно сделать. Поэтому в первую очередь должен быть мир. И когда власть манипулирует, говорят, когда они говорят, что мы не будем слушать Германию и Францию, мы не будем слушать Соединенные Штаты Америки, при этом, когда встает вопрос о досрочных выборах, они говорят, как? Наши западные партнеры настаивают на том, чтобы не было досрочных выборов. То, что мы сделали, это четкий шаг на то, чтобы в стране установился Николай, мир. Вам не кажется, что проголосовав за закон, за изменение к закону о регламенте, вы тем самым дали возможность власти этот вопрос отложить в долгий ящик? Совершенно верно. Нет, дело в том, что власть четко продемонстрировала, что для того, чтобы этот вопрос прошел, нужно было 300 голосов. Власть четко продемонстрировала, что она начала мерзкие абсолютно торги внутри себя, торгуясь вопросами постов в правительстве за эту конституцию, то, что сделал Арсений Петрович с референдумом, торгуясь, я не хочу обижать вашу политическую силу, там, выборами мэра Кривого Рога и другими вещами, ясно было, что 300 голосов нету. Если бы мы не сделали этих изменений, то эти бы все изменения, которые наработали до этого момента, они бы все сгорели. Соответственно, единственный выход был, это действительно... Правильно было бы членам коалиции не собирать эти 50 голосов и не обращаться в Конституционный суд, что считать следующей сессии, а правильно было бы найти в себе политическое мужество, проголосовать, либо сказать, мы голосовать не будем, потому что когда члены коалиционных фракций говорят, что этот проект Конституции –
это пропутинский проект, то фактически они открыто обвиняют главу государства в том, что он работает... Вы против этой конституции? Одну секундочку, я не говорю о том, что... Меня совершенно в данной ситуации не интересует, за что Путин. Мы должны говорить о нашей стране, о том, что этот проект конституции внес президент страны, о том, что этот проект конституции далеко не идеальный, в нем есть куча проблем. И наша фракция об этих проблемах говорили, но этот проект конституции, редакция этих изменений однозначно лучше, чем то, что есть на сегодняшний день, и это дает нам шанс установить мир на Донбассе. Вот о чем надо говорить. Оскільки була згадана наша політична сила, то я би хотіла все ж таки... Ні, в обіду вам, Тетяна. Ні, я би хотіла сказати, що «Самопоміч» послідовно не голосувала за ці зміни до Конституції про так звану децентралізацію, ні за направлення до Конституційного суду, ні за в першому читанні. Тому тут якісь проводити аналогії з торгами там, за вибори в Кривому Розі, вибачте, недоцільно. Тому що це була наша послідовна позиція, яку ми всупереч всьому тиску, який чинився, на нас доносили до людей, до наших виборців, пояснювали, чому за ці зміни голосувати не можна. І в першу чергу йдеться навіть не про децентралізацію, а точніше про централізацію влади в руках президента, яка там закладена. А йдеться про особливості так званого місцевого самоврядування в Донбасі і в Луганській області. В нас є абсолютно альтернативний варіант, як нам... выйти из этой ситуации. Кстати, в прессе появилась информация, что вы готовите свой вариант Конституции. В Конституции норма нейтральная. Коллеги самопомощи прекрасно розуміють, что это відтягує на деякі роки. Єдиний аргумент, який блок Петра Порошенка вживає на користь цього пункту перехідних положень, це те, що ми таким чином начебто дуримо Путіна. А вибачте, що Путін не знає, що ми його дуримо? Чи він такий дурний? Кого ми дуримо? Ми дуримо себе. Коли до нас в січні приїжджають спецпосланники Меркель і Оланда, і наша фракція, зустрічаючись з ними, чує аргументи, що фактично чує політичний тиск, що якщо ми не голосуємо, то отже в них будуть всі підстави для зняття санкцій. Ми пояснюємо їм, що жодна країна, яка перебуває в стані війни, не змінювала Конституцію під тиском міжнародних партнерів. Можливо, ті міжнародні партнери, які гарантували нам по Будапештському договору, повинні визнати, що вони не справилися, що це був договір, який фактично це був чек, який ніхто не збирався опробувати. Тоді пропонують щось інше, крім Мінська. Але Германія, Франція і Штати кажуть, крім Мінська, немає другого варіанту. Секундочку, ми якраз пропонуємо альтернативу Мінську. Крім нас, цю альтернативу ніхто не сприймає. Ні Європа, ні Росія, ні ці території. Що насправді зараз відбувається? Нам буде дуже важко один на один з Росією. Секундочку, що зараз насправді відбувається в парламенті? Якщо ми пропонуємо, що Конституцію немає. Слухайте, і питання не в торгах, а питання в тому, що ваші депутати ваших фракцій бояться голосувати за цю Конституцію. Тому що вони розуміють, що насправді це веде до розвалу, до втрати державного суверенітету. І вони не хочуть, щоб їхні внуки потім їм сказали, що ви призвели до того, що Україна перестала існувати в таких межах. Пане Петро, а от в пресі була інформація, що в самопомощі якоби готують свій варіант конституційних змінень. Насправді «Самопоміч» подавала тоді ще, коли подавався цей проєкт, свій альтернативний проєкт, але він не був тоді прийнятий до розгляду. Зараз ми пропонуємо альтернативу Мінським угодам. Ми зареєстрували законопроєкт про окуповані території, тому що в нас на сьогоднішній день в Україні відсутня правова база для того, щоб визнати територію окупованою, дату початку окупації, дату кінця окупації, правовий режим, порядок відносин, забезпечення гуманітарних всіх питань відповідно до міжнародних конвенцій. Тобто... визнати ці території окупованими, і тільки так. Але вони в такому статусі можуть залишатися десятиліттями, звиніть. І займатися розвитком держави. І займатися розвитком держави. Вибачте, а що нам дасть ця Конституція? Що нам дасть особливий статус? Амністію бойовикам, проведення виборів на територіях, які не підконтрольні? Без проведення виборів. Змінах до Конституції є особливості місцевого самоврядування. І є закон, ви як ніхто добре знаєте, прийнятий Верховною Радою попереднього скликання, який передбачає проведення там виборів і амністію бойовикам. Давайте послухаємо друг друга. Дійсно, злочини проти людяності амністовані не будуть. Ви також не знаєте. Знаєте, політики. Вот знаете что? Знаете, тут нет простого решения.
Это очень это судьбоносный выбор. Потому что вот какой мы выбор сделаем, такой будет и Украина. И надо точно разобраться. Либо, вот как говорят, симпатичная фракция «Самопомощь». И там много правильных вещей говорят. Но надо разобраться. Или особый статус, так называемый, это мина замедленного действия. Или то, что сейчас там происходит, это мина замедленного действия. А переход к так называемому особому самоуправлению, это может быть разминирование. Это еще надо провести очень хорошую дискуссию в стране. Потому что вопрос очень сложный. Президент не хочет набрать на себя риски. И я политика понимаю, это очень большой риск. Дальше идем. В чем Минские соглашения? В чем их цель? Мы, если будут реализованы Минские соглашения всеми, мы возвращаем контроль над границей. Это главная цель. Даже не особый статус. Подожди, Андрей. Подожди, контроль над границей. Потому что не может страна жить, когда у нее нет границы. У нас же нет границ. У нас же нет границ сегодня на Востоке. Где у нас граница? Де юре у нас вроде бы есть граница там. Подожди, де юре граница как бы там, но она не де-факто. А вот де-факто граница по линии соприкосновения, но она не де юре. Так, она не юридическая граница, значит, контрабанда там. Мы должны определять, все-таки, где мы границу проведем. Государство не может функционировать, если у него нет четких границ, потому что оно не знает, а где его территория. Дальше. Граждане или они не граждане, вот эти люди, которые там живут, у них же паспорта там украинские, голосуют они или не голосуют, потому что они же сохраняют их, потому что если гражданин, то он должен голосовать. И последнее, понимаете, мне абсолютно не нравится вот этот современный троцкизм. Ни войны, ни мира. Долго так существовать не может. Либо война, либо мир, так долго не может быть. Поэтому надо четко здесь, еще раз, в парламенте, проводить парламентские слушания. Это, я не говорю, что я прав в чем-то. Я сам сомневаюсь в этом, потому что это действительно очень сложный вопрос. Еще раз говорю, мы должны определить, мы остаемся в рамках вот этой большой территории, большой Украины, или мы Донбасс режем, чертовой матери, так сказать, так, отказываемся от него. А это действительно, отказываемся... Секундочку. Но если мы отказываемся от Донбасса, мы автоматически отказываемся от Крыма. Потому что тоже, но отказались от Донбасса. Почему от Крыма? Правильно. А это все... Нет, подожди. А кто-то же предлагает, и политики серьезно предлагают. Давайте его надо проведем. Наказать, кто-то предлагает. Еще раз говорю, это очень сложный вопрос. Я вот от этого выбора, от реализации, либо не реализации Минских соглашений, зависит, какой будет Украина в 21 веке. Мы сейчас фактически выбираем всю Украину на 21 век. Это очень сложный выбор. Ну, я думаю, що найбільшим злочином це є порушення Конституції. Цього тижня парламент, прийнявши закон про регламент, змінивши систему внесення змін до Конституції закону про регламент, порушив Конституцію. Янукович міняв через підконтрольний Конституційний суд, а ви, ті, хто голосували, підмінили законом про регламент. Що хоче Порошенко? Порошенко хоче ще півроку тиснути на парламент, щоб протягнути зміни до Конституції і ввести спецстатус для Донбасу. Кримінальними справами, підкупами, шантажами. Це ми побачимо. Державного будівництва забуде прізвище Порошенка, Яценюк, тому що головне Україна. Компанію на сході, перенісши конфлікт в центр до Києва. Ну скільки може це демагогії, популізму? Ми, радикальна партія, цього не дасть і ніколи не проголосує. І сьогодні нема в парламенті 300 голосів. Ми розуміємо, що Путін хоче стати з боку як примирювачем, але щоб конфлікт був в Києві, тому що вибори до парламенту, які будуть проведені в Донбасі, і ті 23 депутати, які війдуть в парламент, це буде конфлікт на всю країну і загрожує перерости вже на загальнонаціональний громадянський конфлікт. Депутати, які не хочуть бути зрадниками в цій країні, ніколи за це не проголосують. Спасибо. Андрій Акара. Андрій, все-таки, от ваша репліка, я хочу, щоб ви пояснили, що ви мали в виду. Не для того підписувалися мінські ці домовленості, щоб Росія передавала контроль Україні над кордоном. Ну, вибачте, говорю як москаль. Справа в тому, що там же є багато моментів, які там скажуть так, давайте прикордонниками будуть от жителі Донецької, Луганської області. Там є багато таких нюансів, через які цього не відбудеться. Так треба боротися за кожен нюанс. Вадим, хто буде боротися? Хто буде боротися? Мало що вони хочуть. Головне, що ми хочемо. Ну, хотим, вот и все. А что лучше есть? Как мы можем вернуть контроль над границей? Мало что хочет Путин. Главное, что мы хотим и что мы можем.
Украине... Ну, зачем это ля-ля? Погодите, Андрей, надо... Андрей, послушайте меня. Вот все-таки вы важные вещи говорите. Оно нехорошо, оно не другого пути. Вы хотите сказать, что Россия не хочет отдавать контроль над границей? Ни при каких условиях? Потому что существует сейчас распространенное мнение, которое все чаще озвучивается в средствах массовой информации, что в условиях падения цен на нефть, на другие энергоносители, в условиях экономических трудностей, которые Россия переживает, якобы Москва ищет возможности отдать Донбасс. Отдать Донбасс, но при этом, чтобы пограничники были с украинской стороны и вот эти бойцы ДНР, ЛДНР. То есть, это гибридная война. Это Минские соглашения писались не для того, чтобы их исполнять, господа. Гибридный мир будет. Когда писались Минские соглашения, была чуточку другая ситуация. Абсолютно. Конечно, и фактически Порошенко был заложником этих соглашений, я согласен. Простите, а что вы можете спорить с Сакарой, когда из 11 пунктов 10 невыполненных? И невыполненных российской стороной? Совершенно почему верно. Мы голосовали, я говорю, нашу позицию, Батькивщины, за изменения в регламент? Хватит заниматься блефом, надо сказать честно. Например, наша фракция заявила, и что бы ни было, хоть 2 месяца, хоть 6 месяцев, никто за эти изменения в Конституцию, которые в таком виде сегодня не обсуждены и не понимают последствия для страны, голосовать не будет. У нас это решение проголосовано фракцией и обсуждено на селекторе всей партии. Почему мы проголосовали? Потому что есть политика, вот члены партии, а есть государство. И его державна безпека. Президент відповідає за державну безпеку України. Він говорить, якщо ми зараз не покажемо, а іноземці дійсно тиснуть, зустрічаються з 7 фракціями. І для них такий сигнал. Вони сидять і чекають, як відмінити санкції Росії. Тому що їх тиснуть їх бізнес, вони втрачають прибутки. І вони говорять, якщо ви не вносите зміни, ми знімаємо санкції з Росії. Ми повинні дати були шанс президенту ще на термін дипломатичних перемовин. Ми повинні були йому дати. Ми не змінювали Конституцію, це є, перепрошую, брехня і обман України. Ніхто нічого не змінював. Ми дали, і це треба чесно людям сказати, ми дали термін президенту, він має на нього право. Ми повинні дати допомогу максимально, щоб був мир. Одну секундочку, от вопрос ко всім. Кто это может прокомментировать? Вот при всем при том, господин Луценко, лидер фракции «Блок Петра Порошенко», сегодня, 29 числа, на круглом столе, посвященном изменениям в Конституцию и Минским соглашениям, заявляет, что Украина никогда не согласится ни на какую форму самоуправления на Донбассе, пока Россия не вернет контроль над границей. Но он тогда это говорил, тогда это тупик. Пока не будет контроля над Россией. Вибачте, я б хотів повернутися до тематики, яку говорив Вадим. Постулати дуже прості. Донбас – це Україна. Крим – це Україна. Військового вирішення цього конфлікту немає. Воно має бути тільки комплексним. Крім цього, Мінські угоди на сьогодні – це єдиний шлях. Ми можемо дуже багато говорити. Вони погані чи гарні, але це єдиний шлях. І що стосується змін до Конституції – без виконання безпекових пунктів, без реального припинення вогню, без відведення зброї, без допуску моніторингової місії, без звільнення заручників, ми не будемо голосувати за це. А от господин Грізлов, представляючи Росію в контактній групі по Мінським соглашенням, требує, ви, мабуть, всі бачили його дуже жорстке заявлення, требує, Україна повинна предоставити Донбасу особий статус. Я ж кажу, тупик, ні? Ну, як на мене, це певна провокація і істерика, тому що економічні справи в Росії, вони не йдуть в гору. Давайте зараз. Давайте зараз.
Именно потому, что в России экономика падает, и рубль падает, и нефть падает, именно поэтому обострение на Донбассе более вероятно, чем если бы было все хорошо. И кроме того, насчет Минских соглашений, они нужны сейчас России для того, чтобы пояснить Европе, что Украина их не исполняет. Украина... Они нужны для того, чтобы пояснить, что Россия агрессор. И, но для того, чтобы их исполнять, они никому не нужны. Вот правда. И еще Россия... Но они нужны Меркель. Уберите розовые очки. Россия с Западом всегда договорятся против Украины. Украину всегда раздеребанят и сдадут. Особенно при такой политике, которая есть сейчас. Особенно при таких дипломатах. И таких вообще такого уровня профессионализма элиты и власти. Але чомусь це казали і в 14-му році, в 15-му, і чого не проїздить. Немає. Так, кстати, довго вже здають. Вибачте, я пам'ятаю, як в грудні 15-го року. Дуже багато людей казали, що санкції проти Росії будуть відмінені. Не відмінені. Давайте не лозунгами. Давайте не лозунгами. Відмінені. На минуту. Ми це слышали. Ви політики. На минуту представьте себе. Путін взяв і ушов. А що ж вони сняли? Знаєте, чем мы столкнемся? Я вам сейчас меню проблем назову. Те, которые придется решать в 2016 году. Первое и главное. Мы будем говорить с теми, кто останется без Путина там. Там 40 тысяч людей под ружьем. 500 танков, 200 градов и так далее, и так далее. Со своими лидерами. Вот они останутся. Путин ушел. Мы с ними будем говорить? Будем. Второй вопрос. Будем. Когда мы эту технику вместе с ОБСЕ поставим на площадку, мы будем заниматься идентификацией? Потому что там не только русские танки. Третий вопрос. Военные преступления. Мы будем их расследовать с двух сторон. Четвертый вопрос. Реституция, собственность, так называемая, отжатая. Мы вообще об этом думаем. Потому что там есть сепаратистские олигархи уже, сепаратистские инвесторы. Да, там да, проходят, да. Там есть большой внутренний заказ не договариваться с Киевом, что бы Путин ни делал. Да. Последний момент. Граница. Ну, установим мы контроль за границей. Вопроса нет. А что и как мы будем делать с территорией? Неужели кто-то думает, что этот Донбасс, вот этот Донбасс, так легко возьмет и вернется в Луганскую и Донецкую область? Андрей, подождите, покажите мне политиков, которые так считают. У нас есть приклады. Славянск был захопленный. Приедьте зараз у Славянске, подивитесь. Я был в Славянске. Славянск военным путем, военным путем освободили. Дело не в этом. Нет, я вовсе не за Славянск военным путем освободили. Сформулировал меню проблем, каждую из которых придется решать. Я не знаю, может быть, вы считаете, что можно отдельно управлять районами и городами, а может, стоит действительно подумать о каком-то варианте автономности. Но есть в других странах автономное образование, может, слушайте, это выход на выборы. Сам Путин сказал, что Ленин виноват в развале России, что он дал автономию. Если вы были украинским политиком, мы бы схватили за эту фразу, мы бы за Кубань боролись, но это отдельная тема. За Кубань, да, я точно, я считаю, понимаю, что Ростов забрать в вопросе назад. Автономности проявляется вся наша... Весь наш страх и недоверие к разным людям. Послушайте меня. На выборах, если сепаратисты пойдет на отказ от республик в обмен на автономность, мы можем выиграть эти выборы. Это во-первых. Если бы у Крыма была реальная автономия, сейчас бы не было той ситуации, которую я сейчас скажу. Во-вторых, самоуправление – это действительно самоуправление без государственной бюрократии. Почему у нас каждый президент, каждый премьер, каждая коалиция, говоря о реформах судебных, самоуправления, считают, что люди не готовы, не созрели, надо самоуправлять. Это особенно придется в вопросе о Донбассе. Почему вы считаете эти 3 миллиона людей, которые оказались жертвами террористов, жертвами сепаратистов, почему вы считаете, что они не способны организовать регион после войны? Там нормальные люди, уверяю вас. Там Саша, очень хорошие люди. И пацаны, нам нужно без фантазии, нам нужно продолжить Минский процесс. Я считаю, нам нужны новые протокольные позиции. И что очень важно, нам нужен Париж-2. Потому что тайна Парижа-1 осталась для нас. А я считаю, что претензии Германии, Франции, Соединенных Штатов там справедливы. Давайте вспомним, о чем нам говорил Байден. Претензии справедливы. Я хотел бы высказаться с точки зрения Запада. А с точки зрения Запада, я думаю, им очень симпатична позиция Самопомича. Они хотели бы, чтобы все было так, как это предлагает Самопомич. Это справедливо было бы. Но мир несправедливый. И в ситуации, в которой оказалась Украина, у Украины нет никакого влияния на процессы. И практически нужно принимать ситуацию так, как она есть, и нужно быть прагматичным. Вы правильно сказали, что должно быть обсуждение, которого нету. Но на Западе есть очень сильная аналитика, и эта аналитика сейчас подсказывает, что у Украины нет другого выхода из тех плохих выходов, которые есть, кроме того, как действовать по той карте, какой бы она плохой ни была, которую предлагает Минск-2.
И поэтому Запад, глядя на это со своей точки зрения и с точки зрения прагматизма, который у них есть, он предлагает и настаивает, потому что альтернатива очень туманна. Альтернатива непонятно, как отреагирует Россия. Запад знает, что они никогда свои ботинки военные в Украину не приведут. Они знают, что в таком случае, скорее всего, Украина может оказаться в противостоянии с Россией. И тогда это будет еще сильнее кризис, чем тот, который был. И вот в данной ситуации, если делать то, что на Западе называют реальполитик, нужно, по сути, выбирать из худшего лучшее. И Минский договор, и здесь БПП, по сути, или президент, они, в общем-то, делают то же самое. Они делают очень прагматическое решение. Они выбирают тот какой-то вариант, который дает большую возможность. Так было при Гитлере и Чехословакии. Они точно так же думали, никуда дальше не пойдет. Так было при Гитлере и Чехословакии. Так было в других случаях. И во многих случаях прагматизм не выстреливал, а во многих случаях он выстреливал. Когда делали мир в Югославии, это был очень шаткий мир, но он сработал. Когда делали мир где-то еще, то он тоже был очень шатким, но он работал. К сожалению, Украине нужно платить по счетам. Все, кто занимался политикой 25 лет здесь, знают, что была безответственная социальная и экономическая политика. И вот за это сейчас Украине нужно платить тем, что нужно, по сути, видеть, как ваш суверенитет уходит, и, по сути, видеть, как нужно где-то идти на компромиссы, которые невыгодны и несправедливы. Да. Это все произошло. Тем людям, что 25 років будуть в політиці, і треба за це відповідати. За все треба відповідати і платити по рахунку. І ті люди, що тут 25 років були в політиці, їм треба за це зараз платити. В этом и добавить эту дискуссию, да, был проведен в свое время опрос общественного мнения, довольно авторитетная организация, сразу после того, как освободили часть территории, оккупированных террористами, сепаратистами Донбасса. Согласно этому опросу, 35% людей, которые там жили, хотели жить в ДНР и ЛНР, 5% хотели жить в России. Сейчас, по прошествии всего времени, с учетом того, что произошло, провели опрос последний в конце декабря, так вот, в России хочет жить 15%, а в ЛДНР 0%. Вот это вот то, что ожидает, в принципе, все эти республики. Они так называемые. На этом бы хотелось поставить точку. Господа, я прошу прощения, но время наше подходит к концу. Поэтому я всех благодарю. Я извиняюсь перед теми, кто не имел возможности говорить дольше, чем говорил. Высказать все дорогие его сердцу мысли. В следующий раз мы вас всех ждем здесь опять в студии. Программа «Черное зеркало» через неделю, в следующую пятницу. До встречи. Дякую. До встречи.